Добрий день, шановні колеги! Вас вітає Центр професійного розвитку педагогічних працівників міста Києва. Зараз у нас з вами надзвичайно важливий період в житті – вибір підручників для 6 класу нової української школи. Треба сказати, що вибір – це один із кроків свободи вчителя, коли він обирає і програму, і підручник, і потім мотивовано це використовує для навчання наших дітей. З метою інформування педагогів про можливості використання підручників 6 класу, про їх побудову, методичну, дидактичну складові, наш центр в березні започаткував ознайомчі марафони від авторів підручників 6 класу. І сьогодні ми продовжуємо ці зустрічі і представляємо один підручник природничої освітньої галузі, автор Тетяна Коршивнюк, і два підручники математичної освітньої галузі, автори Ніна Тарасенкова, першого, і другого Олександр Істер. Я з задоволенням передаю слово нашому першому спікеру Тетяні Коршивнюк, кандидатці педагогічних наук, провідній науковій співробітниці Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України, авторці модельної навчальної програми інтегрованого курсу «Пізнаємо природу» та його методичного супроводу підручників та посібників для 5 та 6 класу. Будь ласка, пані Тетяно, вам слово. Доброго здоров'я, дякую пані Риту і вашому центру за підтримку і організацію цього заходу. Вам, шановні колеги, щиро вдячна, що долучилися і завітали на нашу зустріч. Тож до вашої уваги огляд навчально-методичного супровіду авторського інтегрованого курсу «Пізнаємо природу» для 5-6 класів. Насамперед, зазначу, що на сьогоднішній день основоположним створенням програм інтегрованих курсів, навчальних предметів і відповідно навчально-методичне забезпечення є державний стандарт. Зокрема, для нашої освітньої рідної природничої освітньої галузі керувалися в роботі метою, групами обов'язкових результатів навчання, безумовно, і компетентностями, ключовими і наскрізними уміннями, формування яких повинні здійснювати в освітньому процесі. І, безумовно, концепція нової української школи також була визначальною у створенні навчального забезпечення. На слайді ви бачите те, що створено і вже працює і використовується в школах для 5 класу. Цей методичне забезпечення ви можете знайти, з ним ознайомитись на сайті Українського видавничого центру «Оріон». Зверніть, будь ласка, увагу, у верхньому куточку є посилання, за яким варто зареєструватися, і тоді ви зможете мати більший широкий доступ для ознайомлення з цими матеріалами або ознайомчих таких фрагментів демонстраційних, ніж як просто завітаєте на сайт видавниці, щоб переглянути суто каталог його продукції. Отож, такий широкий спектр навчально-методичного забезпечення підготовлено. Тож сьогоднішні наші зустрічі побудують таким чином. Спочатку коротенько розповім про те, що зроблено для 5 класу, і, безумовно, приділю увагу 6 підручнику для 6 класу, який за результатами конкурсу отримав гриф Міністерства України. Ще додам, що всі складники навчально-методичного забезпечення також мають відповідні грифи, окрім методичних рекомендацій і календарно-тематичного плану, просто через те, що ці речі не грифуються, не передбачені грифування. Модельна навчальна програма. Ви бачите основні такі засадничі положення, на яких вона будувалась, що це синтез традицій та інновацій. І ще кілька слів додам щодо особливості модельної навчальної програми. Спірально-концентричний принцип побудови змісту програми зумовив той факт, що навчальні теми в 5-6 класах, їхні назви сформульовані, ви бачите, якщо ви працюєте за програмою або знайомились з нею колись, то помітили, що назви сформульовані однаково, але, безумовно, змістове наповнення їх відрізняється. По суті, ці назви є предметними лініями, от як ми звикли, колись були в стандарті, предметні лінії змісту, то це в цьому тут їх можна порівняти з предметними лініями. Ще одна особливість. В програмі жодна з тем не монопредметна. Тобто нема суто хімічного блоку, суто біологічного модуля. В кожній навчальній темі природничі наукові поняття, вони інтегруються, переплітаються, сьогодні я вам це продемонструю. І адже маємо справу саме з інтегрованим курсом. Крім того,
астрономічні, біологічні, хімічні, фізичні, екологічні, фізичні, біологічні поняття, тобто всі природничі наукові поняття в змісті курсу постають в актуальних контекстах. Базові з них – збереження здоров'я, турбота про довкілля і взаємозв'язок природничих наук або природничо-наукових знань з технікою і технологією, ну і в умовах сьогодення, додав в шостому класі особливе українознавче наповнення. Ось такий ще контекст додався до цих баз. І звісно, що ядро навчально-методичне забезпечення – це підручник. Підручник для 5 класу створений з Ольгою Григорівною Ярошенкою. Відома авторка, знаний методист. Ну і що найважливіше – це головна жінка в моєму житті – це моя мама. Працюємо з нею і далі, і вже з природознавцем маємо вже 20-річний досвід створення підручників і посібників з хімії, з природознавства. Напевно, з ними знайомі. Отож, концептуальні засади підручника 5 класу ви бачите на слайді. З ним, напевно, знайомі за рік роботи, хоча він є в електронному варіанті, лише був. Наразі шукаються кошти, вже, здається, це питання вирішено, аби щоб на 1 вересня діток забезпечити саме паперовими примірниками підручника. На основі підручника створено наступний складник навчально-методичного забезпечення. Це календарно-тематичний план з розрахунку 2 години на тиждень. Хоча, ви знаєте, є рекомендовані години, а є мінімальні, максимальні. І коли розпочався навчальний рік, то 4-5 класи зверталися з такою проблемою, що їм виділено в їхніх навчальних закладах години навчання курсу. І це теж таке вручне виявилося. Отож, календарно-тематичний план можна його трансформувати і під 2 години, і під 1. Що особливого в цьому варіанті? Ви бачите фрагмент таблиці плану, приділяє виокремлені основні поняття і терміни, які на уроці вивчаються, і є посилання на сторіночки підручника. Які завдання, на якій сторінці доцільно, доречно використати на тому чи іншому заняті. Тобто, щоб ви могли планувати свою роботу чи дистанційно, чи очно, в будь-яких форматах. Чи давати на самостійне опрацювання діткам. Зверніть, будь ласка, увагу, 8-9 позиція, це наведено фрагмент, в кожній темі є, вона завершується двома такими заняттями – узагальнювального характеру і перевірною роботою. Тут ми теж стараємось на ще одні, використовуємо два наших посібника, про які зараз розповім, робочий зошит і зошит моїх досягнень. Якщо у вас таких видань немає, то на власний розсуд використовуєте або власні наробки, або матеріали інших авторів. Робочий зошит має гриф відповідний і вже видрукований, теж не можна познайомитися, як придбати, які, що від собою являє, докладно повертати сторінки на сайті видавничого Українського дому «Оріон». Зазначу лише ключові особливості зошита. Ну, насамперед те, що він відповідає підручнику. Це означає, що завдання з підручника відібрані і включені до змісту зошита, але ми не дублюємо і не переписуємо умови цих завдань, щоб не роздувати аркушат зошита, а просто даємо посилання. Таке-то завдання на такій-то сторінці. І для запису відповіді пропонуємо певний шаблон чи формат. В даному випадку, приклад, ви бачите заповнення схеми. Також в робочому зошиті передбачено фіксування результатів досліджень і формулювання висновків до досліджень. На сторінках підручника 5 і 6 класу опис, детальний покроковий опис виконання того чи іншого дослідження, якщо відповідає практичним завданням із програми модельної. А в зошиті ми тут пропонуємо знову ж таки місце і формат, різний формат для фіксування цих важливих моментів, ті, що стосуються формулювання висновків і фіксування результатів. Ну і безумовно особливість зошита – це орієнтування на досягнення обов'язкових груп результатів. І дослідництво, і робота з інформацією, і пліч-о-пліч рубрика, яка орієнтована, рубрика підручника в 5-му і 6-му класі, теж сьогодні згадаю про неї, які орієнтовані на навчальне спілкування, навчальну взаємодію групову. І завдання рубрики «Тобі до снаги» різноформатні, теж сьогодні познайомлю вас із ними. Кілька слів про формат заняття узагальнюючого характеру, які включені і розроблені в місті зошита. Узагальнення передбачено модельною навчальною програмою, натомість в підручнику не виділяємо
цьому питанню в п'ятому класі окремих сторінок, але в зошиті передбачаємо, що це у загальному, на окремому занятті має все-таки бути. І уніфікований формат таких узагальнюючих занять, їх 6x6 навчальних тем, насамперед робота з термінами і поняттями, бо знаєте про результат державного стандарту, один з результатів – це володіння, використання природничо-наукової термінології дітьми, хай воно на 5-6 класі на такому елементарному рівні, але все ж таки виважено має бути і грамотно. Тому роботу з термінами тут пропонуємо в такій формі кросворду. Крім того, є завдання, ви бачите, інший приклад, якщо узагальнююче заняття, робота з німими схемами, малюнками, встановлення послідовності, відповідності, тобто той матеріал, який вивчався трьох теми, оптимально, найбільш вагомі ключові моменти, вони не узагальнені, винесені в зошиті. Зошит є досягнення, призначений для самооцінювання і перевірних робіт. Він складається з двох частин. Тож самооцінювання навчальних результатів, самооцінка роботи в групі, і про це дещо докладніше. Отож, самооцінювання навчальних досягнень, ми говоримо сьогодні про такий вагомий, значний важіль в роботі і в навчанні, і в освітньому процесі формувальне оцінювання. І ось ті кроки, які нам наближають, і допоможуть вам, напевно, в формувальному оцінюванні саме оці елементи оціни себе. Зверніть, будь ласка, увагу, результати, які ви бачите в таблиці, вони взяті з програми, найбільш такі визначальні і ключові. І градації, як я називаю, я розумію, я вмію, тобто по ті ускладненні когнітивних рівнів, які відомі вам педагогічні психології, які існують в нашій практиці. Самооцінка учнями здійснюється за критеріями повністю частковими. Після того, як дитина заповнює таку табличку, так проводить сам такий самомоніторинг, самоаналіз, пропонуємо скласти, побудувати діаграму. Наприклад, ви бачите її такою діаграмою на сторіночці. Ми на початку зошиту даємо, пояснюємо, як її будувати. Власне, така форма обрана не випадково, насамперед через те, що ми говоримо, привчаємо працювати діток з інформацією в різних форматах, складати діаграми, читати діаграми, так, вибирати в них інформацію. А також, власне, така форма доволі зручно демонструє динаміку від теми до теми, як змінюється ця кількість повністю частково ні, як це учнівський поступ відбуватиметься. Робота з самооцінювання роботи в групі теж звертаємо увагу, тому що в держстандарті, якщо ви подивитесь кількість в нашій галузі, скільки разів зустрічається співпрацює індивідуально або з іншими, то це наскрізне уміння доволі важливе. Йому приділяємо увагу теж особливо, і ви бачите оті показники, за якими відбуватиметься оцінювання, воно теж відображає цей поступ. Не обов'язково, що це використовувати тільки в кінці вивчення теми самооцінку. Сподіваюсь, стане в нагоді вам оці зразки цих таблиць самооцінювання, коли мали діти працювали над груповим проєктом або якесь завдання на потребує колективно відбуватися, то, напевно, стане вам орієнтиром і помічником. Щодо другої частини моїх досягнень, то кілька теж слів про це. Ну, насамперед, до кожного завдання вказана кількість балів. Завдання є як закритого типу, тобто з вибором однієї відповіді, з вибором кількох відповідей такого комплексного характеру, і завдання, які наближують таку максимальну кількість балів. Ви бачите, тут 4, які є максимально компетентно орієнтованими. Крім того, до кожної теми їх 6, по 2 варіанти завдань наведено. Наступне, що важливо сказати, що кількість балів, яку максимально може набрати дитина в випадку правильного виконання всіх завдань свого варіанту, становить 12, і це доволі зручно переводити такі бальні оцінки. Ну і що ми ще передбачили, це коментар вчителя-вчительки, знову ж таки, той зворотній зв'язок, який налагоджується, чи підбадьорювання, чи рекомендація, порада звернути увагу на прогалину якусь певну в знаннях чи в досягненнях. Тобто такий помічник, порадник, доброзичливий. Він теж має відповідне міністерство. Бачите посилання там в цьому ролику.
сторінку проходить, пройтися можна сторіночками цього атласу. Пізнаємо відповідь, які знайдете в ньому відповідь таких еліпсок на слайді, також ви його знайдете запис на керівництво Оріон. Загалом до модельну програму і про роботу з підручників курсу. Те, що стосується цього авторського курсу, вірності переглянути за питаннями. Я думаю, пані Рита, це буде у вас доступне щодо вірності, які потреби вчительства, ласкаво відвідати. Додому переходимо до підручника курсу «Пізнаємо природу» для 6 класу. Вже було сказано, що він, йому вже надано відповідний гриф, зараз триває вибір. Зауважую одне, що це до модельної програми «Корчевник» – це єдиний підручник для 6 класу, який підготовлений і пройшов конкурсний відбір. Якщо в 5 класі до програми було створено кілька, працювали кілька авторських колективів над підручниками, то зараз у цей підручник він один. Його також створювали за принципом таких проєктів 5 класу. Такий слоган, можна сказати, наш девіз – це цікаво, корисно, доступно, корисно, насамперед для дітей. Доступно маємо на увазі також і для батьківства, бо на сьогоднішній день це також в умовах сімейного навчання, дистанційних занять, спілкування. Батьки стають активними учасниками і помічниками у освітньому процесі, тому насамперед дбали також і про те, щоб батькам було зрозуміло, ну і корисно, шановні колеги, для вас, на те, що можна було будувати свої заняття, планувати, варіювати і насичувати, робити цей освітній процес цікавим. Безумовно, підручник 6 класу, як і підручник для 5, вони задумані таким чином, щоб реалізувати зміст освітньої галузі природничої саме на адаптаційному циклі. І тому ключовим стало дотримання принципу наступності з 5 класом. Яку ж традиції збережено з 5 класу, і що нового, оце те, про що зараз стосується насамперед структурування навчального матеріалу і функцій складників цього навчального матеріалу. До вашої уваги на слайді подано основні складники кожного параграфу. Мова йде про актуалізацію знань досвіду, своєрідний мотиваційний елемент на початку параграфа. Безумовно, виконання практичних завдань і дослідів, дослідництво – це магістральна лінія нашого курсу. Ну, ми досліджувати рубрика – це вміщує ці завдання. Наукова довідка – це рубрика, яка містить теоретичний матеріал викладений. Вона завершується обов'язково завданнями, одним чи кількома на розуміння змісту цієї рубрики. Безперечно, групова, парна, пари, трійки, групи – це та робота, яка на навчальну взаємодію, співпрацю. І це зміст рубрики «Пліч-опліч». І рубрика «Тобі до снаги», якою завершується кожний параграф. Це блок різнотипних завдань. Конструкція складники параграфів, варіанти їх компонування в змісті підручника. Традиційно це в кожному параграфі на початках стоїть вміщено кілька завдань на актуалізацію знань і досвід, мотивацію. Тобто тут ми спираємось на досвід дітей навчання, набути в попередніх роках, можливо, якісь життєві спостереження, спілкування. І в такому випадку також ці завдання вони орієнтовані на те, що здатні підвести дітей до розуміння, що ж буде вивчатися на цьому занятті. Якось так наштовхнути на думку, можливо, зав'яжеться, організується дискусія, обговорення в класі, а потім прийти можна буде до вивчення нового матеріалу. Далі вміщено наукову довідку. А після довідки рубрика «Нумо досліджувати». Отака побудова параграфів, їх, до речі, меншість, використана в тих випадках, коли дітей доволі мало обмаль знань і без теоретичної цієї довідки наукової, неможливо виконувати дослідження. Тобто потрібна трошки теорія, а потім робота дослідницького характеру. Більш поширена, і таких параграфів більше, мають наступну конфігурацію. Знову ж таки, актуалізація знань і досвіду, а потім виконується дослідження. Даний приклад ілюструє вам параграф, що стосується магнітних явищ,
і магнітів. В 5 класі, коли вивчали способи розділення сумішей, про магніти дізналися, дещо знають безперечно про магніти із життя, тому виконання дослідження нескладного, яке розширює знання про магніти, про їх полюси, про властивості намагнічувати інші речі. Ось воно в цьому випадку є. Тобто, і зверніть, будь ласка, увагу, внизу в прямокутничку виділено, що відшукай пояснення результатів експерименту у науковій довідці. Тобто далі наукова довідка – це буде така риска підсумкова теоретична того, що досліджували, про що дізналися. Тобто оформлено в такій формі. Що, на прикладі цього параграфу продемонструю, як природничі наукові поняття, хімічні, біологічні, фізичні, присутні навіть не те, що в одній темі, а навіть в одному параграфі зустрічаються. Ви бачите, що актуалізація знань, мова йде про речовини у складі ядра Землі, а цей склад ядра Землі вивчався в 5 класі. Чому тут важливо це питання? А тому що далі ми будемо розглядати Землю як природний магніт, коли мова піде. Наукова довідка, безперечно, магнітні явища – це фізичні поняття. Коли говоримо про природні магніти, магнітний залізняк, Землю як природний магніт, ну, це вже географічний матеріал, а про полюси планети, про полюси Землі вивчали в минулому році, в 5 класі, вивчаючи будову Землі, внутрішні оболонки, зовнішні оболонки. Тут ми ці знання дещо розширюємо. Безперечно, говорячи про магніти, не можна не згадати компас, і тут ми це робимо. Знову ж таки, географічний матеріал. І про магнітні явища в живій природі кілька прикладів наводимо. Це вже біологічні такі поняття. Ну і запитання, які стосуються, чи можна на місяці орієнтуватися по компасу, поясни, яка астрономічна складова простежується тут вивчення місяця, особливості місяці, було в 5 класі. Тобто зайвий раз ми ще раз повертаємось, щоб ті знання мертвим багажем минулорічні не десь відкладені були, а все ж таки працювали на такий розвиток поняття. Що хочу сказати цим висловом? Одне з ключова компетентність навчатися впродовж життя і будь-які інші компетентності, та взагалі розвиток людини і сучасної особливо, пов'язане з вмінням вміти читати зрозуміло. Ми говоримо про кліпове мислення, там різні інші проблеми, але ж це не означає, що повинні їм потурати і нічого з цим не робити. Мислення, воно потребує якоїсь ґрунту, якоїсь поживи. І от хочу сказати, що наукова довідка, коли ми говоримо, що це стислий матеріал, теоретичний, лаконічний, це не означає, що це перелік суто таких, знаєте, сухих означень, дат, прізвищ, правил, які за скоруби їх треба на збок знати. Ні, ми показуємо, як формулювати висновок, як складати опис, використовуючи термінологію, як встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, адже це є серед результатів визначених стандартів. А як ми можемо вимагати від дітей такий результат, якщо не навчимо і не покажемо, як це потрібно робити? Отож, в такому форматі можуть видатись, що наукові довідки в нашому підручнику такі розлоги чи дуже об'ємні. Це абсолютно виправдано, вони не такі, як були в попередніх поколіннях підручників на кільканадцять сторінок, але в них от намагалися максимально і оптимально вмістити оцю, показати цю логіку розвитку, цю красу наукової мови, наукового пояснення. Ще одне важливе, що чим вирізняється підручник після наукової довідки, ви бачите на голубеньких плашечках внизу завдання. Ці завдання вміщені якраз з тим, щоб можна було з'ясувати дитині самостійно, якщо вона сама працює з матеріалом, або вам, коли ви організували роботу з цією науковою довідкою, наскільки зрозумілим те, що прочитано, та теоретична інформація. І от формат таких завдань після наукової довідки у нас доволі такий барвистий, не однотонний, не одноманітний. Тобто, якщо зрозуміло матеріал довідки, так, то можна дитина без проблем заповнити таблицю. Вона може скласти схему. Якщо дійсно зрозумілий матеріал, вона зможе додати власні приклади, крім тих, що наведено в довідці. Або, як бачите в нижньому прикладі, якщо орієнтується в тексті довідки, то зможе відшукати в ній підсумки.
Ще одна рубрика, до якої хочу привернути вашу увагу, тобі до снаги. Це блок завдань в кінці кожного параграфа. Насамперед, структура є уніфікована. Це кожне перше завдання створено за принципом 1, 2, 3. Репродуктивного типу – це єдине репродуктивне завдання в цій рубриці. Левова частка завдань частково продуктивного характеру. І завершує кожну цю рубрику комплексне завдання, коли тут може бути і творчість, і міжпредметність, і компетентність, поєднання компетентності, і наскрізні вміння. Але ще один момент – це ця рубрика не тільки і не стільки про перевірку, контроль і оцінювання, скільки в неї трошки ще інше призначення вона має. Ну, безумовно, ви знаєте, який потужний вплив на дорослу людину, а й учнівство поветів має досягнення успіху. І тут цей символічний прапорець, ми символізуємо цю. Для нас це особливо сьогодні важливо, прапор перемоги. І ці перемоги ми підштовхуємо дітей на шляху до успіху, до перемоги. Потрібно долати труднощі. І от робота з цими завданнями, вони за складністю цілком доступні для вікових особливостей шестикласників. Вони не виходять за межі модельної навчальної програми чи стандарту. Але кожне виконання кожного з них по силам, тобто до снаги будь-якій дитині. Ну, інше, звісно, що комусь треба більше зусиль докласти, комусь менше, але це все посильно. От наше завдання з вами підтримувати дітей, допомагати їм виконувати ці завдання, щоб вони діти відчували і радість пізнання, і впевненість у собі. Бо це дуже важливо на сьогодні. Чому? Тому що наше учнівство, сьогоднішнє учнівство – це покоління переможців. Їм відбудовувати, їм відроджувати Україну. Звісно, ми дбаємо про формування природничо-наукових знань, бо відновлювати економіку, долати екологічні проблеми, якісь технічні рішення неможливо. Та взагалі все, що нас оточує матеріальний світ, це створено з використанням природничо-наукових знань. Ну і пізнавати природу та явища, ті явища, які відбуваються довкола, вони теж потребують цих знань. Це, звісно, важливо. Але якщо немає мотивації, немає впевненості і бажання, то ці знання в нагоді не стануть. Тому ось такий психологічний і дидактичний аспект цієї рубрики, саме таким ці мотиваційні спонукати, щоб відчували радість досягнень і оцей невеличкий успіх над навчальних, я сподіваємося, виліться в успіх більш глобальний в житті. Ну, якщо вже говорити про мотивацію, продовжуючи думку мотиваційну, то згадаю приказку гарно того вчити, хто хоче все знати. А у нас якраз благодатна така аудиторія учнівська, діти цікавляться, діти хочуть чимало знати. І от рубрикація, як інструмент дитиноцентрованого навчання, коли ми знаходимо адресати і відгуки, певна рубрика знаходить відгук в тих та інших діток, може, одного класу, то от призначення цих рубрик. Ну, ви бачите, і, напевно, знаєте, якщо працюєте з підручником, особливості, назви рубрик красномовно свідчать про їх зміст. Зокрема, якщо технотека, то це ось були ще до STEM освіти, коли треба щось там майструвати, якісь конструювати, якісь технічні рішення придумувати. Медіапошук, напевно, обробують дітки, які справні з гаджетами. І ось кілька прикладів таких завдань, таких рубрик з підручника для 6 класу демонструє наступний слайд. Ну і особливість цих рубрик полягає також в тому, що це не просто яка там цікава інформація захоплива, яка може вразити уяву дітей. Да? От вони виготовили і забули. А ми намагалися також, щоб в кінці кожної рубрики такої було якесь запитання чи завдання, яке все-таки заземлить дитину, її знання, покаже, наскільки важливе і значуще все саме це вивчення для того, щоб пояснювати, розуміти, використовувати, вдосконалювати те, що існує. Тобто це теж дійсно до снаги, якщо вони справно використовують. Традиційно збере про відзнання їх конструюють про різних видів діяльності. Про дослідження дізналися про властивості речовин, групували ці речовини. Ось вам нове знання, що є такі властивості, мають такі то такі, то до них належать такі то такі речовини. Робота з інформацією, співпраця, творча, тепер кілька слів докладніше.
Приклад завдань з рубрики дослідження до вашої уваги, де покроковий опис, інструкція проведення досліджень. Ви бачите, здебільшого це дослідження, які не складні у проведенні. Причому, якщо немає можливості з мікроскопом попрацювати в силу ряду причин, то можна бачити QR-коди, за якими ознайомитись з рухом мікроорганізмів. І це буде отримати після перегляду, є запитання щодо цього переглянутого матеріалу і формулювання висновків про способи руху таких одноклітинних організмів. Тому що в 5 класі вивчали рух багатоклітинних, органи руху, а тут є можливість подивитися, наскільки відрізняються способи пересування таких об'єктів мікросвіту. Робота з інформацією – це також джерело знань, і ми говоримо не тільки вміння читати текстові повідомлення, а й працювати з інфографікою, графікою, графіками, схемами. Бачите, пропонуємо тут репортаж служби новин, причому реальність випуску новин, проаналізувати інформацію. Далі про навчальне співробітництво. Це групова взаємодія, пара, група, трійка, коли дітки розв'язують певну якусь проблему, обговорюють, обмінюються рекомендації з іншими групами. Це теж у нас така магістральна лінія підручника. Ну і, що важливо, одне із завдань, яке виписано і визначено в модельній навчальній програмі, це створення умов для самовираження дитини і розвитку її творчих здібностей. Безумовно, цьому також приділили які розвивають, які долучають дітей до цієї творчої діяльності. Не обмежуємо самовираженні, а пропонуємо різні варіанти. Рефлексивна діяльність, те, що знову повертається теми підручників, запропоновані також таблиці самооцінювання, але якщо підручник гарно доступний, зовсім знайомий, то теж в даному слайді ілюструє можливості підручника в вашій організації сценарії уроків. Або можна брати за основу ту послідовність складників параграфів, та актуалізація, дослідження, там, опрацювання теоретичного матеріалу, якісь рубрики, берете за основу і рухаєтесь цим шляхом, або ви можете, як конструктор, використовувати ці складники параграфів в різних поєднаннях, щось долучати своє, враховуючи особливості класу чи свої методичні знахідки, чи формат навчання онлайн чи дистанційний, чи умови. Тобто тут уже ваша творчість, ваша свобода абсолютно ніким не обмежується. Безперечно, в гнучкості підручника методичній важливу роль відіграють і ілюстрації. Вони сучасні, вони цікаві, вони, що важливо, не лише здатні привернути увагу учнів, а створені таким чином, щоб сприяти правильному сприйняттю інформації, що важливо, її інтерпретації. І ось для цього використано один такий прийом, як синхронізація зображення і тексту, ви бачите, в даному випадку. Продовжу роботи з ілюстраціями, згадаю, безумовно, колежі з 5 класу цю традицію ми започаткували і зараз теж її успішно, сподіваюся, що успішно розвиваємо в 6 класі. Отож, коли колежі на початку для актуалізації, ви бачите в даному слайді приклади, коли зручно, чим зручні колежі, не просто кілька запитань на початку параграфів пригадають чи щось таке, чи як називається, а ми намагалися дійсно залучити тут опору на образне сприймання, бо ще все ж таки, хоч і формуємо природничі науки, абстрактне мислення, але все-таки образне ще в 5-6 класах домінує, тому використали саме цей підхід. І ви бачите, що це колаж кольоровий з параграфу, якого про вплив людини на оболонки землі. І таким чином підводимо до теми уроку, чим відрізняється вплив людини на природу,
запропонованих парах в такий спосіб підводимо, що будемо розглядати, як впливає на природу, гідросферу, атмосферу, літосферу. Тобто з такої дискусії починається урок. Є в нас колежі, які по праву можна назвати полікомпетентністного призначення і характеру. Ну, до прикладу, ось є такий колаж, коли вивчаються природні матеріали, взагалі матеріали, які використовуються, да, відповідно до властивості матеріалу, його використовують для створення того чи іншого виробу. Звісно, можна було просто, говорячи про природні матеріали, зокрема про глину, дати картинку вироби з глини і кілька їх розмістити, але ми описали інший підхід. Тут ви бачите, вироби з глини безумовно є, але це вироб зазначено також країну, в якій цей вид, з якої походить цей вид. Дату, да, скільки тисячоліть, століть тому. Тобто тут і історія, тут і географія, тут і техніка, і технологія, і дизайн виготовлення сучасних і давнішніх наших історичних знаків. Тут і архітектура, от ви бачите. Тобто от такого призначення колежі також є на старті підручника. І з тим, ви бачите, запитання, це одне з запитань, яке пропонується організувати роботу з цим колежем. Ну і є також колежі, без яких не обійтися у виконанні дослідницьких завдань, тому що дослідження не обов'язково щось маніпулювати з матеріальними об'єктами, поводитися, а дослідження може стосуватися також і наведеного зображення. Якщо немає можливості вас якийсь перелік виробів добрати тіл, рукотворних тіл, то от в даному випадку організувати роботу з таким колежем і запропонувати, ви бачите, кроки. Що потрібно зробити, на який результат, який висновок зробити, то це ми передбачимо. Ну і, безперечно, аналогічника. Кожна тема знається повтореного у п'ятому класі на шмуці є розворот. І основні питання, які будуть важливі для того, щоб в шостому класі розвивати, і вони найбільш часто згадувані будуть в шостому класі, то вони і вміщені. Друга особливість, ми приділили особливу увагу такому вмінню, як класифікування, теж визначені в стандарті. Безперечно, це не абсолютно нова навичка, нове вміння, не лише в природничих науках, в усіх навчальних предметах і курсах класифікують, і групують, і вміють, і знають, як це робити абсолютно. Але специфіка шостого класу в тому, що і стандарт, і програма, вони передбачають ознайомлення з можливостями наукової класифікації. І для того, щоб пояснити цю наукову класифікацію, наскільки це серйозно, вагомо, дисципліновано, важливо, і щоб бути уважним, ми проводимо такий приклад аналогії з бібліотекою. І загалом кілька прикладів аналогії для того, щоб пояснити ті чи інші поняття, які от можуть бути видатись за складним більшості учнів, то ми до цього принципу вдаємося. І от на прикладі аналогії знайомимо з підходом до наукової класифікації, наприклад, бібліотеки. Увага до розв'язування проблем – ще одна особливість підручника для 6 класу. Ну, в такий спосіб ми привертаємо увагу дітей до того, що наскільки важливим і значущим для того, що вони вивчають, які знання опановують, яких вмінь набувають. І ми демонструємо способи розв'язування проблеми на сторінках підручника. Ну, наприклад, в даному випадку дві такі проблеми, ну, суто науково-пізнавального значення, і цілком реальна проблема, яка могла виникнути з візочками в пісочниці. Тобто продемонструємо способи розв'язання, а потім спонукаємо до розв'язування проблем. Спосіб обраний або індивідуально. Ви бачите кілька прикладів, як обмальована якась окреслена проблема, так і просимо учня-ученицю визначити там спосіб її розв'язання, пояснити. Можливо, погодитись з кимсь, чи спростувати чиєсь рішення в розв'язанні проблем. Ще один приклад з QR-кодом, теж відеозаписування про вибавляння плям. Це цілком реальний досвід, виконують учениці 10 класу, тобто тут матеріал. І, до речі, зазначу, що безперечно, завдання з посиланнями, з QR-кодами в підручнику є. Це забаганка авторів, це сьогодні вимога всіх сучасних підручників. І теж дає прекрасну можливість працювати дітям таким з цифровим. Знову ж, продовження думки про розв'язування проблем. Щойно ми розглянули кілька прикладів індивідуального розв'язання проблем, а також чимало завдань до розв'язання проблем в складі групи.
І зверніть, будь ласка, увагу, ми не просто використовуємо такий підхід, як група працює над проблемою, розв'язала, вчитель перевірив, чи саме перевірили один одному. Групова робота передбачає в межах вихід за межі однієї групи. Порівняйте ваші способи розв'язання з пропозиціями інших. Обміняйтесь, пограйте, позмагайтеся. Тобто такий формат інтерактивний взагалі міжгруповий. Він у нас присутній в підручниках, і теж приділили цьому особливу увагу. І ще одна із особливостей – це навчання медіаграмотності, таке доволі актуальне і сучасне сьогодні, на сьогоднішній день вміння. Вчимо дітей критично опрацьовувати, аналізувати інформацію в медіатекстах, складати і використовувати власні медіаповідомлення. І от до вашої уваги один з прикладів таких завдань, які є в підручнику, ви бачите на слайді. Традиційні елементи українознавчого наповнення безумовно присутні в підручнику. Все, що стосується дотично до природничих наук, видатні наші вчені, спортсмени, наші заповідні території, наші досягнення українських технологій, виготовлення різних технік і технологій, наша культура, в яких теж проглядається ось пов'язані з тематикою всесвіту. Це лише такі одиниці, кілька прикладів, які є в підручнику. Але враховуючи те, що і ми, і діти перебуваємо зараз в реальності в умовах в повномасштабній війні, коли Україна протистоїть рашистській навалі, звісно, ми не могли стояти осторонь. І в підручнику для 6 класу особливу увагу приділили включення такого матеріалу. Бачите кілька прикладів, як у часи війни працюють наші вчені, не покладає, допомагаючи людям. Як Україна, яка сама зараз перебуває в скруті, допомагає іншим країнам, зокрема поставки зерна. Тобто оці речі у нас з'явилися. Крім того, ми включили матеріал, який сповнює наших дітей, батьків, будь-якого читача впевненості в перемозі. Коли говоримо про умови плавання тіл, наприклад, да, чому монетка така маленька і вона тоне, кораблі масивні, які тонні, не тонуть, ці питання, то ми згадуємо і козацькі чайки, а на слайді ви бачите приклад сучасного катера морської охорони України. Коли говоримо про реактивний рух, безумовно, не могли не згадати комплекс Вільха, який зараз особливо такий, нова його модифікація набуває обертів і допомагає нищити ворога. Ну і коли мова йде про сучасні матеріали, згадуємо кевлар, без якого неможливо виготовити засоби нашого захисту наших воїнів, безпілотників. Навіть це улюбленість багатьох, особливо дітвори Феспатрон, то він теж в бронежилеті з виготовленого з кевлару. І ще формує молоде покоління про винаходи і винахідників з України, які мають світове ім'я, світове визнання, всесвітньо відомі. Деякі речі, які здаються нам буденними, виявляються запатентовані в світі, це створено нашими співвітчизниками. Тож дитинка, учень-учениця, які перебувають або на території України, або з якихось причин зараз з міркувань безпеки за кордоном навчаються, то поглянувши на таку карту, надавши спілоблизь від маленьку батьківщину, вони можуть ідентифікувати і пишуть своїм співвітчизникам, які примножують славу Україні. І так ми без моралізаторства на конкретних прикладах, які бачать діти щодня, які всього проживають разом з дорослими, ми виховуємо цю гордість батьківщини, щоб кожен і кожна україночка і українець могли сказати з гордістю: я пишаюся своєю батьківщиною. Я бажаю вам сили, натхнення, щоб працювати пліч-о-пліч із дітками, із батьками, з волонтерами, з колегами своїми, бо нам з вами до снаги вижити і перемогти. Дякую, пані Тетяно. А є запитання в чаті. Доброго дня, підкажіть, чи всі дослідження та практичні роботи треба оцінювати? Ну, я думаю, в програмі пишеться, але все-таки дайте відповідь, да, якщо можна, на це запитання. Якщо говорити, ні, не всі оцінювання, зараз немає такої вимоги, що за кожну роботу виставляється обов'язкова оцінка, яка йде в журнал. Зараз вже інші підходи, ви знаєте про ці групи, які свідоцтва досягнення, тут трошки інший підхід. Тому, ну, я думаю, це все ми програма. Йдемо на зустріч.
Йдемо на зустріч учням насамперед, да, щоб їх підтримати, підбадьорити і заохотити. Тут немає такої жорстокості, такої немає. Дякуємо, дуже дякуємо. А зараз я до слова буду запрошувати автора підручника з математики Ніну Тарасенкову, завідувачку кафедри математики та методики навчання Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, докторку педагогічних наук, професорку. Будь ласка, пані Ніна, вам слово. І ще раз дякую, пані Тетяно. Дякую, шановна пані Літо, шановні колеги. До вашої уваги сьогодні я пропоную особливості навчально-методичного комплекту з математики для шостих класів нової української школи. Наш підручник створював авторський колектив, не я одноосібно, у складі науковців, методистів, учителів, практиків, які нині працюють у школі і є нашими діагностами, першими діагностами і найпершими щодо доцільності наших пропозицій і напрацювань. Наш підручник створено у відповідності з усіма вимогами сучасними на базі модельної програми Скворцової та Тарасенкової, ну і ясно, що продовжує спільну думку з підручником математики 5 класу. Підручник створено у двох частинах. Зміст, який ми реалізуємо в нашому підручнику, перед вами. У першій частині розміщено перші 4 розділи, у другій частині 2 наступні розділи і задачі на повторення у повній відповідності з модельною програмою. Кожен розділ містить свою рубрику відповіді і свою рубрику «Предметний показчик». З оригінал-макетом підручника можна ознайомитися в електронній бібліотеці на сайті ІМЗО і послухати мою коротку презентацію підручника так само на сайті ІМЗО. Тому сьогодні я з підручника представлю лише те, що не увійшло до короткої презентації, що не дозволили нам презентувати разом із підручником. Перш за все, я хотіла би показати вам інтерактивну складову нашого підручника. Обов'язково в кожному параграфі, а параграфи розбито на пункти, бо окремий параграф може охоплювати кілька уроків, а окремий пункт в параграфі здебільшого один урок. Розміщено лінки і QR-коди безпосередньо в підручнику, за яким можна, скажімо, в дистанційному форматі перейти або за лінком, або за QR-кодом до презентації. І до кожного уроку нами створено презентації, що містять теоретичний матеріал, що зручно для учителя на уроці, інтерактивну вправу, одну на урок, бо виконання інтерактивних вправ набагато довше, аніж традиційних вправ підручнику і, скажімо, коли нам треба виробляти навички або математичну техніку, інтерактивна вправа, ну, трошки забирає більше часу, ніж хотілося б. Але вони є і їх треба використовувати в класній роботі. В домашню роботу інтерактивні вправи ми не пропонуємо, оскільки це могло би створювати певну дискримінацію для окремих категорій учнів. Обов'язково в презентації є фізкульт-хвилинка, яку ми добираємо з просторів інтернету.
Обов'язково є експрес-контроль, обидва варіанти на даний урок, якщо він планується на даному уроці, і про експрес-контроль буде окрема розмова. Запитання на повторення на цьому уроці і обов'язково запитання для проведення рефлексії, що є не просто даниною часу, а вкрай необхідним для того, щоб могла реалізовуватися головна настанова нової концепції нової української школи – учень, який свідомо змінює себе. В наших інтерактивних матеріалах прямо в тексті підручника є словнички. Зараз без QR-кода і лінка, ну, все це буде обов'язково, воно є, але в конкурсну версію не включено. Представлення основної термінології основного одного-двох термінів ви бачите англійською, німецькою і французькою мовою. А QR-код і лінк на озвучення носіями мови цих термінів іншими мовами. І, як я вже сказала, лінк на інтерактивну вправу прямо в підручнику біля тої задачі, яка представлена в електронному вигляді на платформі Learning Gaps. В наших підручниках ми реалізуємо ось таке розуміння компетентності. Я прибрала тут анімацію для того, щоб можна було цілісно глянути на це зображення, і передбачаємо формування компетентності математичної предметної в три етапи. На фактологічному етапі формуються знання і математична техніка, спроможність застосовувати знання в суто математичній ситуації, ніяких сюжетів, бо математична техніка є основою для застосування знань і умінь, в тому числі в життєвих реальних ситуаціях. Буферний етап представляє собою навчання розв'язування рафінованих сюжетних задач, а це задачі і тільки такі можуть бути в підручнику. Інші для підручника є некоректними і не можуть бути в змісті підручника. Рафіновані сюжетні задачі містять рівно стільки даних, скільки потрібно для відповіді на поставлене запитання чи завдання. І частково задачі для третього праксеологічного етапу, на якому безпосередньо формується спроможність застосовувати здобутий математичний досвід і рафінований прикладний досвід у реальних життєвих ситуаціях. Цих трьох етапів використовується не тільки підручник. Фактологічний і буферний етапи повністю забезпечуються підручником, праксеологічний частково підручником і додатковими носіями життєвого змісту, збірники компетентних задач і відповідних контрольних робіт. Ми їх побачимо сьогодні з вами. Отже, для прикладу, що ми маємо на увазі про засоби навчання на трьох різних етапах формування математичної компетентності. Ось завдання, скажімо, для фактологічного етапу, коли формуються суто математичні знання і уміння. Ось завдання для буферного етапу. Ясно, що поділ на етапи, він відносно самостійний, і фактологічний, буферний етапи, вони перемежаються в параграфі представлені, і суто математичні завдання для вироблення техніки, і, безумовно, рафіновані сюжетні задачі. І ось
завдання для праксеологічного або практичного етапу. Ми зайшли з вами в молочний відділ супермаркету. І проблема. Хочу купити молочне. Ось це і є життєва задача. Ось тільки в такому вигляді в житті перед нами постають проблеми, які ми можемо розв'язувати, в тому числі і математичними методами. А що ми робимо далі в житті? Ми починаємо добирати дані, достатні для того, щоб відповісти на поставлене запитання або завдання. Ну і перш за все ми дивимося в наш гаманець. І оце перші дані, які ми дібрали, перші обмеження, з якими ми мусимо рахуватися. Чим відрізняються ці задачі від даної задачі? Тим, що на таких задачах першого, другого виду, на фактологічному і буферному етапах, ми вчимо їх аналізувати і розв'язувати від дано до знайти, бо тут є і дано, і знайти. А в реальному житті така конструкція, така схема міркувань не спрацьовує. Ось чому навіть наші досить успішні з математики учні частенько вагаються в розв'язанні життєвих задач. Бабуся просить, порахуй мені, скільки огорожі купити, щоб обгородити майданчик чи діляночку для курчат на подвір'ї. І наш учень може зависнути, тому що перед ним вимога, а що дано, нічого не сказано. Дано треба навчитися добирати, шукати, аналізувати і вибудовувати рафіновану сюжетну задачу з того, що маємо. І от для цього ми призначаємо праксеологічний, практичний етап навчання, коли на от таких життєвих різних задачах ми навчаємо другої стратегії – відзнайти до добору достатніх даних. Тож, фрагмент нашого тематичного плану, календарно-тематичного плану, ви бачите, що в ньому передбачено окремий блок, і його ми називаємо варіативним, тому що все, що не залито жовтим, це інваріантна частина, яка є спільною для тематичних планів на 4, на 5 і на 6 годин за нашим підручником. А от варіювання можливо за рахунок компетентнісного блоку. На жаль, на 4 години на тиждень компетентнісний блок мінімальний. Мінімальні. На 5 годин ви перед собою бачите, а на 6 годин на тиждень він ще збільшується. І, безумовно, це не є каноном. Вчитель може наші пропозиції щодо розподілу часу на вивчення того чи іншого змісту міняти на свій лад. Матеріалу, в тому числі і задачного, в підручнику достатньо. Загалом, наш навчально-методичний комплект для 6 класу наразі містить 9 найменувань. Ясно, що центральна фігура цього утворення – це підручник. Також окремий збірник «Експрес-контроль з математики» для того, щоб організовувати компетентність підсумок уроку і проводити формувальне оцінювання. Традиційні, думаю, для всіх авторів самостійні контрольні роботи окремий збірник. Окремий збірник формування предметних компетентностей, а фактично збірник компетентнісних задач, на яких я наголошувала, ми його побачимо. Окремий збірник компетентнісних контрольних робіт.
Новий для нашого навчально-методичного комплекту порівняно з п'ятим класом посібник «Майструємо, малюємо, міркуємо». Тренувальні і творчі завдання для чого? В своїх вебінарах неодноразово і в презентації підручника 6 класу я наголошувала на тому, що в курсі в адаптаційному циклі базової середньої освіти, тобто в курсі математики 5 і 6 класів, нерідко доводиться допомагати учням опанувати новий аналітичний, а шостий клас виключно аналітичний курс математики на рівні абстрактного мислення через повернення до діяльності або на рівні научно-образного мислення, або на рівні научно-дієвого мислення, коли мозок дитини лише через предметну діяльність спроможний зрозуміти, що таке 3 плюс 2, 3 сливи плюс 2 сливи. От поклали 3 сливи, до них доклали 2 сливи, і лише в такий спосіб мозок дитини може сприйняти цю абстракцію, навіть не через картинки, а тільки через рухи, власні рухи руками. І таке не рідкість і в шостому класі. І це, якщо ми не враховуємо, ми втрачаємо наших учнів. Отже, на ці і не тільки, але й на розвиток абстрактного мислення спрямовані завдання в нашому новому посібнику, ми їх теж побачимо. Аналогічний до 5 класу посібник «Щоденник самооцінювання навчальних досягнень». Для того, щоб формувальне оцінювання відбувалося не лише на емоційному рівні, я сьогодні сам собою задоволений, мені сподобалось, мені не сподобалося, а на конкретному навчальному змісті. Ми побачимо і щоденник. Безумовно, посібник на допомогу вчителю математики з розробками уроків, з ключами відповідей до всіх контрольних заходів, які ми передбачаємо у навчанні, і безумовно, журнал спостережень, електронна таблиця, в якій ми представили широко все, що можна оцінювати, підкреслюю, все, що можна оцінювати. Але ніхто не каже, що це обов'язково треба робити. Але на допомогу вчителя створено палітру, яку можна використовувати так, як ми пропонуємо, чи зі своїми змінами і так далі. Отже, 9 посібників. Ну і починаємо. Дидактичний супровід для підведення підсумків уроку та формувального оцінювання, як вже говорилося, нами розроблено експрес-контроль наприкінці уроку. Бо компетентність підсумок уроку – це не просто пригадати, про що було на уроці, і, можливо, провести рефлексію. А як я себе відчував на цьому уроці? Ми за канонами формувального оцінювання на одному з його основних етапів маємо надати учню можливість оцінити самого себе, свої досягнення за урок. І в експрес-контроль ми подаємо 3 вправи, елементарні, найпростіші, з вибором відповіді, але добираємо ці вправи не стихійно, не аби які, а на ті основні уміння, які мали формуватися на даному уроці. Отже, і для учителя, і для учня гарний сигнал, а в якому ж стані наші результати за цей урок.
Після виконання експрес-контролю, на який ми пропонуємо відводити 3 хвилини, ну максимум 5, обов'язково самооцінювання або взаємооцінювання. Можливі варіанти оцінювання з боку вчителя, а як самооцінювання і взаємооцінювання? Демонстрація ключів, відповіді до цих завдань і світлофор, технологія, сигнали учителю, наскільки справився з тим чи іншим завданням. Для проміжного тематичного підсумкового контролю самостійні і контрольні роботи. Наші контрольні заходи, вони будуються в одному ключі, в одному напрямі. Ви бачите, в самостійній роботі трошки складніше тестові завдання і додається четверта задача для повного розв'язання демонстрації вчителю. Для контрольної роботи додається ще п'ята задача, і ясно, що все ще трошки ускладнюється порівняно з самостійною роботою, і альтернативна п'ята задача. Отже, за контрольну роботу ми пропонуємо учню виконати 5 завдань. Якщо він претендує на 12 балів, то замість 5-ї задачі обирає 5-ту з зірочкою. Якщо ж не наважується на 5-ту з зірочкою, то розв'язує 5-ту задачу, але максимально може отримати 5 балів. Розбаловка у нас міститься в передмові до посібників. Ви бачите, що всі наші контрольні заходи представлені і в електронному форматі, в даному випадку в Google формах, а експрес-контролі на платформі на урок виконані. Все це доступно вчителю і можна використовувати в реальному освітньому процесі. Збірник компетентністих задач. Ось подивіться, які компетентністі задачі або життєві задачі, життєві задачі. Ці задачі специфічні, вони не є тестовими. Це формат ПІЗи, коли передбачається розв'язання, але для ототожнення відповіді пропонується вказати, яку ж ти отримав відповідь. І як у ПІЗа, у нас є завдання, де є 2 правильні відповіді, хоча ПІЗа дає більше правильних відповідей у дистракторах до певного завдання. Чим специфічні ці життєві задачі? Скажіть, ах, чи можна до цієї преамбули подати ще запитання, поставити ще запитання? Безумовно. А чи можна до Галинки і Оленки додати ще й Степана і про нього щось сказати? Так, ось тут далі можна додати. А коли з'явився третій герой, чи можна ще ставити запитання? А чому ні? Можна. Компетентні задачі специфічні тим, що все це може робити і учень, а не тільки вчитель. Запропонувати і продовжити цю думку, цей сюжет, розвивати його, шукати додаткові дані, а вони не тільки про учнів на уроці, а це життєва реальна ситуація. А й різні аспекти життя, і про вітаміни, і про харчові продукти, і про подорожі, і про що завгодно можуть бути ці задачі, які можна почати 1 вересня і завершити 31 травня. Одну задачу можна розпочати і весь рік над нею працювати, сюжет доповнювати, запитання ставити, і залучаючи до цього і учнів отримувати дуже серйозний навчальний результат. Для
перевірки, а як же наші учні навчилися розв'язувати життєві задачі, нами створено ще й компетентні контрольні роботи. Завдання аналогічні до тих, які є в збірнику компетентних задач. Структура, символіка – все це аналогічно до збірника компетентних задач. Розбаловка біля кожної задачі, розв'язав, не розв'язав, але можна і дробити цей бал. Загалом в контрольну винесено стільки завдань, є завдання на 2 бали, але їх небагато, як правило, по 1 балу. Знову ж таки, це академічна свобода вчителя. Він може на контрольну компетентність винести тільки одну ось цю першу задачу і все на 40 хвилин. А може організувати колективну компетентність контрольну. Як? 5-7 чи скільки хвилин оцінив вчитель, всі розв'язують сам з собою, шукають відповідь на перше запитання, а потім колективне обговорення, а що ж ми отримали в результаті, які ж результати, як розв'язували. Тобто контрольне завдання разом з аналізом його виконання. І це можливо. Різні формати можна на таких контрольних заходах застосовувати. МММ – майструємо, малюємо, міркуємо. І ми так його називаємо. Це наша піраміда знань, умінь. Які завдання ми пропонуємо в рубриці «Майструємо»? Складне аналітичне питання знаходження дільників і, скажімо, найбільшого спільного дільника 2 чисел. От на блакитному фоні це такий приклад, зразок, а далі виконай аплікацію, тобто зроби ось все це своїми ручками, розклади і приклей. От іде робота, в тому числі і на наочно-дієве мислення. А також дуже багато до особливо складних питань ми даємо мнемонічні правила. Дії, рухи руками для того, щоб допомогти учню через прийом психологічний. Це американська технологія, метод місць називається. Для того, щоб краще запам'ятовувати складне, фрагменти цього складного треба мисленнєво прикріпити до якихось предметів або на собі, або в довкіллі, яке повсякчас бачиш. І тоді, рухаючи оком за цими предметами, ти будеш згадувати той зміст. А ми пропонуємо саме маніпулювання для формування пам'яті фізичної дії. В рубриці «Малюємо» ми пропонуємо різні завдання розмальовки, завдання на готових малюнках, завдання емоційні. А як ти думаєш, чи мають від'ємні і додатні числа свій характер? А який він? Намалюй його. Ось кольорова свобода – це один з важливих інструментів і не тільки в додатковій роботі, але й в повсякденній, поурочній роботі. Один з головних інструментів зняття напруги на уроках математики. Розфарбуй формулу, розфарбуй правило, перепиши і розфарбуй своїми кольорами. Дуже багато питань і проблеми серйозні виникають з ГДЗ.
Абсолютно переконана, що всі авторські колективи ніколи не мали стосунку, і наш авторський колектив, до створення ГДЗ. Але вони існують і будуть існувати, бо є попит. Навіть якщо якимись зусиллями якісь платформи будуть закриватися, які дають такий контент, то тут же виникнуть інші платформи, на яких будуть ГДЗ. Але виникає питання, а чи не можна це зло, воно як поганки, воно буде ширитися, скільки б ми його не витравлювали. А чи не можна це зло повернути на користь, на нашу користь? Кольорова свобода нам в поміч. Ти списав з ГДЗ задачу, а тепер розфарбуй її. Але розфарбуй так, такими маркерами, познач, щоб ти міг пояснити, а чому ти холодний колір використав, а чому гарячий, а чому такий, а чому такий. Навіть якщо з розфарбовками списав у когось, то пояснити, чому так, а не так ти розфарбував. Ну, очевидно, треба трошки подумати над тим, а що ж в тій задачі було записано. Один із інструментів. Ну, і нарешті в рубриці «Міркуємо» у нас є анаграми, ребуси. Безумовно, кросворди, завдання на знаходження закономірностей, завдання на елементи логіки. І така рубрика «Занурюємось в логіку» є в нашому третьому розділі, в третій рубриці «Міркуємо». Завдання можна використовувати як на уроці, але малюємо, міркуємо. Ці дві рубрики, ясно, що це позакласна робота. Це невеличкі творчі завдання у вільний час, коли учень захоче і якщо захоче. Це не обов'язкові завдання, це завдання, ну, такі, я би сказала, завлікалки, ну, і розвивалки, безумовно. А от майструємо частенько, вчителі використовують і на конкретному уроці, якщо діагностують, що аналітично новий матеріал не заходить нашим учням. Значить, абстрактне мислення в даний момент не розкрилося, і їм потрібна допомога повернути їх на попередні рівні розвитку мислення. Перехідний період мислення, як і все в організмі наших дітей, в цей час розвивається нерівномірно. Це не означає, що діти у нас якісь розумово відсталі, а абсолютно ні. Вони просто розвиваються по-різному. Виросли ноги, але не виросли вуха. А потім виріс ніс, але не виросли вуха. І так далі. Все в нас булькає, як йому заманеться. Методичний супровід нашого підручника містить посібник для вчителя. Ви бачите розворот сторіночок, обов'язково є лінки на презентації до кожного уроку. От до уроку 43-44 одна презентація, очевидно, тут пропонується ще й урок розв'язування задач, а не лише один комбінований урок. Тут містяться всі лінки, всі ключі відповіді до контрольних заходів, обов'язково. Отже, в методичному супроводі я вважаю всі мої методичні вебінари, все українські. Їх чимало. На даному слайді я представляю основні з них, які я пропоную прослухати, якщо їх ще не слухали, тому що це фундаментальне розуміння особливостей наших дітей в 5-6 класі,
і особливості нової української школи і організації навчання математики в 5-6 класах в новій українській школі. На жаль, в 5-6 класі, я переконана, не можна використовувати всю атрибутику початкової школи. Тому що, як колись ми з вами, хто постарше, мріяли вступити в піонери, і це нічого для нас не означало, крім нового соціального статусу. Так само і наші діти, прийшовши в 5 клас, вони здобувають новий соціальний статус порівняно з початковою школою, а ми їх будемо тою ж атрибутикою, що і в початковій школі, принижувати. Має бути інше, своє, і для 5-6 класу найважливіше не приймати чужі умовності, а створювати разом умовності, в яких вони будуть існувати і вивчати той чи той предмет, в тому числі і математику. Вони мають бути співтворцями світу умовностей, в якому вони будуть існувати. Тільки тоді ми можемо розраховувати на позитив, бо все, що нав'язується, це наказ. А наказ треба виконувати, значить, домінантними стають мотиви обов'язку, які не дають можливості учню бути вільним, виконувати те, що йому хочеться, значить виконувати свідомо самозміну. Все, що під тиском, воно, підлітковий вік, воно заперечується, воно відкидається. Ось звідки така популярність ГДЗ. І вона свідчить про що? Про те, що домінантними у нас є мотиви обов'язку у наших дітей, які не можуть привести до позитивного результату. Це як замок на піску будується, який руйнується, як тільки продзвонив дзвоник з уроку математики. В методичному супроводі мої щотижневі п'ятничні зустрічі. Для 6 класу ми зустрічаємося щоп'ятниці о 15:00, без винятку кожна п'ятниця. Для 5 класу це 16:30. І ми зустрічаємось на конференції Zoom. Її номер і код доступу перед вами на слайді. Завтра о 15:00, 6 класи, вчителі, запрошую, чекаю. Ми будемо розбирати зміст, який почнуть учні вивчати з понеділка. Тобто розбираємо навчальний зміст на тиждень. Готуємось до наступного тижня. Організаційний супровід, в якому чинне місце займає щоденник самооцінювання. Що це? На кожен параграф ми створили чек-ліст гарних результатів, тобто найменших результатів, які має здобути учень, вивчивши параграф. Його досягнення можуть проявитися на цьому уроці. Це не означає, що всі ці позиції треба оцінювати на кожному уроці. Зрозуміло, коли ми говоримо про ознаку подільності, це на два, це окремий урок, значить ми говоримо про парне і непарне число, парні, непарні цифри, і про ознаку подільності. А от на про ознаку подільності на 10 буде на той урок на 10,5
Ну, ось ці дві позиції. А далі застосовую. Будуть уроки ще на відпрацювання, комплексне відпрацювання цих ознак. Значить, на тих уроках будуть учні оцінювати себе за отакими окремими атомарними результатами. І їх рівні результатів можуть бути такими, як ведеться в нормативних документах – початковий, середній, достатній і високий. І от коли ми виконали на уроці, на підсумку уроку, експрес-контроль номер 4, самооцінювання здійснили, тут же ми просимо відкрити щоденник, бо формувальне оцінювання може здійснити тільки учень. Учитель може тільки створити умови для формувального оцінювання і не більше керувати цим процесом. Але формувальне оцінювання – це робота самого учня. І отже, після того, як виконали експрес-контроль і оцінили, самооцінив учень, ми просимо відкрити, будь ласка, щоденник самооцінювання і проставте, а на якому ж рівні самостійності і доступності сьогодні для вас був цей експрес. На кожне завдання поставте галочку, плюсик, мінусик, що завгодно, а найкраще поставте дату, коли ви себе оцінили, а після цього вже оцініть, наскільки ви самостійно навчилися розрізняти парні та непарні числа. Ось ці слогани я придумала для того, щоб учням була зрозуміла суть рівня початкового, середнього, достатнього чи високого. І якщо сьогодні учень розрізняє парні і непарні цифри, ну, не дуже впевнено, і він поставив ось тут позначку свого рівня досягнення, то у нього перед очима ще дві клітинки, а до кінця семестру ще ого-го скільки часу. А от на уроках узагальнення і систематизації ми пропонуємо колесо фортуни використати із тих експресів, які вивчали за цю чверть або за семестр, і на кінець семестру або року або чверті у нас є ще можливість виконати цей експрес ще раз і оцінити себе і показати, що я все можу сам. Ось такий і мотиватор, в тому числі даний чек-ліст. Це сугубо таємний документ. Його не можна нікому демонструвати. Його може побачити вчитель за домовленістю з учнем і батьки. Нікому, ніколи вчитель не може демонструвати думки учня про свої досягнення. Ось і такий результат досягається за допомогою щоденника самооцінювання. Ну і безумовно, не тільки до параграфів, а й до кожної контрольної, до кожного уроку розв'язування життєвих задач і до кожної життєвої контрольної створено свої чек-лісти. Далі, в організаційному супроводі журнал спостережень, електронна таблиця відкритого доступу. Кожен може її скопіювати. Зараз я зміщу зображення. Скопіювати на свій диск і далі користуватися, доповнювати
змінювати, перетворювати. В таблиці кілька аркушів. Перший аркуш я представила трошки в іншому, ну, транспонувала додаток 8 державного стандарту, повернула таблицю з додатку 8 навколо діагоналі. Представила горизонтально, розфарбувала і думаю, що в такому вигляді обов'язкові результати, групи загальних результатів, конкретні результати і орієнтири для оцінювання, вони стають більш научними. Це допоміжний матеріал для вчителя. Другий аркуш містить вагові коефіцієнти етапів розв'язування задач. Бо на наше переконання не можна відокремлювати обов'язкові результати, досліджує, моделює, критично оцінює і розвиває мислення і мовлення, а кожна задача, яка б не була, вона вносить свій внесок, вона не тотожна, досліджує аналізу задачі, майже тотожна. Формування відповіді до задачі, ясно, що не тотожне, розвиває мислення і мовлення. Критично оцінює хід і результати розв'язання, не тотожне просто розв'язання, а обґрунтуванням і так далі. Але яка б не була задача, аналіз здійснюється, побудова моделі або вибір стратегії її розв'язання здійснюється, навіть якщо це задача на вибір відповіді з готовими відповідями. І розв'язання, і відповідь, кожен етап розв'язування задачі вносить відповідний внесок у обов'язковий результат. І ось види задач, які ми бачимо за необхідне виділити у навчанні математики: компетентність, рафінована сюжетна задача, М-задача, математична, суто математична, прокатити гіпотенузу чи звичайні дроби, але вони можуть бути на дослідження, на доведення, на побудову, на обчислення і на вибір відповіді. І на вибір відповіді. І от процент, який дана задача вносить в кожен вулик обов'язкових результатів, нами оцінено приблизно так. Можете погоджуватись, можете не погоджуватись. На цій же сторінці калькулятор для однієї задачі. Калькулятор чого? Компетентнісного потенціалу цієї задачі. Наприклад, ви створили сюжетну задачу і оцінюєте її, ну, на 4 бали, а ваш учень набрав за цю задачу, ну, не повністю, шероховато її виконав, і ви можете йому поставити 3,5 бали. Ось тут буде мною заведена формула, традиційні гуглівські, і тут буде розбаловка згідно з отакими коефіцієнтами. Будь-яку одну задачу можна оцінити, якщо ви складаєте свою самостійну, компетентність, домашню, що завгодно, набір задач якийсь, ви створюєте кожну задачу, ви можете оцінити її компетентність і потенціал і порегулювати ваш набір задач. Окрема сторінка стосується тематичного... Пані Ніна, ми вибачаємося, але я прошу вас прискоритись, тому що таймінг все-таки в нас інший аркуш чекає. Будь ласка. Я розумію, я прискорююся, небагато залишилося. Отже, окрема сторінка, калькулятори для наших контрольних тематичних робіт. І ось приклад, червоним внесено наша розбаловка. Тут я записала приклад, начебто це результати учнів. Ви бачите
обчислення за формулами, які автоматично таблиця виконує. Ось учень набрав 7,5 балів, а для того, щоб оці частини від 7,5 балів перевести в приблизний бал за обов'язковий результат, знову зроблено коефіцієнти, і ви бачите, що практично вони групуються біля отриманого балу. Таке саме зроблено і для всіх компетентнісних контрольних робіт. Ну і останній аркуш – це заготовка освітнього профіля учня. Тут внесено всі параграфи з їх атомарними результатами, всі експреси, всі самостійні, всі контрольні, всі уроки компетентнісного блоку. І коли ви ставите оцінку ось тут, хто сказав, що його треба повністю заповнювати? Ніхто. Це ваше право, це ваше вікно можливостей. Ми вам створили максимум можливостей для того, щоб вести освітній профіль даного учня. Коли на зеленому стовпці з'являється якийсь запис, він дублюється на ось ці стовпці, а на блакитному полі формули підраховують, скільки разів 9 балів зустрілося в усьому цьому стовпці з першого по останній. Повністю на весь курс 5-6 класу створені такі електронні журнали спостережень. І так, наше НМК виготовляє, і ми виконуємо разом з видавництвом Orion, ви бачите QR-код і лінк на його сайт, а працюємо всі ми в лабораторії математичної освіти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Лінк і QR-код на лабораторію. QR-код виводить вас на заголовну сторінку Google-сайту, який я сама створювала, і я його веду. Вас найбільше буде цікавити сторінка «Продукція лабораторії». Все, що розміщено, дивіться, використовуйте. Для учителя на сторінці «Продукція лабораторії» дуже багато корисного. І про підручники, і весь навчально-методичний комплект і для 6 класу нині виставлено на сайті лабораторії. А також звертаю вашу увагу на тренувальні тестування, які ми проводили і у форматі ЗНО, а зараз проводимо у форматі НМТ 8 квітня в суботу з 11 до 12 години буде третій тур тренувального НМТ від нашої лабораторії. Будь ласка, запрошуйте ваших учнів. Це таке обмежене в часі тестування. В цей день рівно о 12 годині, об 11 годині я відкриваю Google форму для виконання завдань. О 12 годині я закриваю Google форму для виконання завдань. Для того, щоб учні вчилися відчувати час. Бо це велика проблема для участі в НМТ. Не відчувають часу. І у неділю, тобто після тестування у неділю, тест відкривається назавжди. За 4 роки, які ми проводимо ці тестування, всі завдання відкриті, ними можна користуватися в будь-який час. І в нас до 10 тисяч користувачів тренуються на наших тестах. Будь ласка, але тоді вже не одна спроба з неділі, коли ми повністю відкриваємо назавжди тест, скільки завгодно спроб можна виконати і скільки завгодно часу, обмежень ніяких немає. Тільки в суботу, в день тестування, у нас одна спроба і рівно один час на виконання.
Пані Ніна, я вибачаюсь, тому що наш авторський колектив, я хочу, щоб другий автор. Дякую вам за увагу. Вибачте, що довго, але те, що не довелося розкрити в короткій презентації підручника, я думаю, що стало більш відкритим, ясним, зрозумілим з нашої нинішньої розмови. Дякую вам за увагу. Вибачте, що довго. Можливо, дякуємо за презентацію вашого підручника. У нас в чаті було запитання, чи можна покликання на саме тестування НМТ. Якщо зможете, в чат скиньте, будь ласка. Добре. Добре, дякую. А зараз я до слова запрошую вчителя-методиста, автора підручників та посібників з математики для 5-6 класу Олександра Істера. Будь ласка, пані Олександр, вам слово. Доброго дня, шановні колеги. Хочу подякувати організаторам за можливість виступити. Хочу подякувати тим, хто дочекався. Розумію, що це було важко. Я спробую вкластися у ті 40 хвилин, які нам надали організатори. Ще раз їм вдячний. І спробую представити вам підручник та навчально-методичний комплект до нього, який ми створюємо разом з провідним українським видавництвом «Генез». Але спочатку хочу, як на диво, подякувати Міністерству освіти і науки України за те, що вони дозволили нам, авторам, створити наші підручники і посібники, підручники, зокрема, у двох частинах. Ми пропонували це зробити накануні конкурсу 5 класу, і я аргументував це наступним. Оскільки у нас у 3-му і 4-му класі вже 5 годин математики, слава Богу, в 3-му і 4-му класі конкурс був за двома частинами. Ми приймали участь у конкурсі 4-го класу, там було дві частини підручника. Мені видавалося дуже логічним, якщо б так було і для 5-го класу. Це ще була наша пропозиція перед війною, на превеликий жаль, її не прийняли. І підручник 5 класу в одній частині. До речі, кажучи, дуже вдячний тим вчителям, які наш підручник обрали. Наш підручник обраний для 250 тисяч українців та українок. Ми набрали 53% від максимально можливої кількості. Я дуже вдячний вчителям за те, що ви обираєте наші підручники. Сподіваємося вас не підвести, скажімо. Спочатку суттєві зміни відбулися в нашій моделі навчальної програми у порівнянні з крайньою програмою 2017 року. Крайня програма, за якою працювали всі автори, була одна програма, і всі автори за цією програмою видавали свої підручники, і посібники також. Зараз в нас модельних навчальних програм, якщо не помиляюсь, 6, ці вони різні, безумовно, і в нашій модельній навчальній програмі основні відмінності дуже швиденько, лише у 6 класі. Тема подільність натуральних чисел була перенесена у 5 клас. У 5 класі це вже пройшли як наші вчителі-пілотники 5 класу минулого навчального року, так і вчителі нової української школи в цьому навчальному році. За свідченнями вчителів, це дуже правильне було перенесення. Чому тема подільність з радянських часів була у 6 класі? Дуже просто. Тому що тема подільність нібито потім використовувалася для скорочення дробів, для зведення дробів до спільного знаменника. Скажіть, будь ласка, чи так нам вже дуже треба тема подільність для скорочення дробу 10-30? Ні, не дуже треба. От для скорочення дробу, наприклад, 39-52, треба, тому що треба розкласти на прості множники, скоротити на 13. Так ми відповідний матеріал на уроці, як актуалізацію опорних знань, повторимо. Перші там 5-7 хвилин уроку, і будемо рухатися далі. Тема подільність натуральних чисел, вона логічно вміщується в 5 клас, всю початкову школу, перший семестр 5 класу. Ми вчимо натуральні числа. Так давайте закінчимо вивчення інформації про натуральне число темою подільність, теж логічно. В той самий час тема відсотки, знаходження відсотків від числа та числа за значенням його відсотків перенесено у 6 клас. Хочу сказати, що я не професор, не академік, я простий вчитель. І за своє життя в мене було дуже багато 5 класів. Я на початку нульових років працював у такій дуже класній, дуже серйозній приватній школі міста Києва. Дуже серйозні, одна з найкращих в Києві. І в мене кожен рік були 5-8 класи, тому що моя колежанка, вона брала лише 9-11, вона казала, що я з іншими працювати не можу. І в мене накопичився великий досвід роботи з дітлахами саме такого віку, який мені зараз допомагає. Так ось,
тема відсотків, і ми перенесли з кінця 5 класу на початок 6, це перші два параграфи 6 класу підручна. Діти стають цього на півроку дорослішими, але ці півроку дається в знаки, вони краще розуміють ці теми. Я просто пам'ятаю, яка була проблема з моїми учнями 5 класів, не дивлячись на те, що директор нам давав 6 годин математики, розумний був директор, ну, на жаль, вже покійний. В темі відношення і пропорція. В старій програмі було стовпчасті такої діаграми. Шановні колеги, дуже було б непогано, якби автори модельних навчальних програм, вчителі, коли ми беремо 5 класи, ми повинні розуміти, що діти знають за 1-4 клас. Шановні друзі, стовпчасті та лінійні діаграми – це 3-4 клас. Їм в 6 класі нема що робити стовпчастим діаграмам. Ми їх відправили в 5 клас. Там ми стовпчасті та лінійні діаграми вивчили і звільнили місце. В 6 класі в нас тільки кругові діаграми залишилися на основі тих секторів, про які ви знаєте. Досвід викладання в 5 класі, який я згадав, свідчив про те, що теми куб прямокутної паралепіпеда, об'єм прямокутного паралепіпеда, все, що пов'язано з цими тілами, він поганенько йде в 5 класі. Тобто учні механічно застосовують формулу об'єму, механічно застосовують формулу площі поверхні, ну не завжди правильно, до речі, кажучи. Але вже така задача, наприклад, як три ребра, що виходять з однієї вершини прямокутного паралепіпеда, сума цих ребер 12, знайти суму довжин цих ребер, це вже задача не йшла. Тому ми перенесли це у 6 клас, по-перше. По-друге, ця інформація в нас вже йде після перпендикулярних і паралельних прямих. Значить, ми можемо на кубі, на прямокутному паралепіпеді розв'язувати задачі з паралельними перпендикулярними прямими. Є вже така можливість, з'являється така. Додаткові теми для вивчення. В нашій модельній навчальній програмі є додаткові теми для вивчення. Чому? Чому вони з'явилися? Вони з'явилися дуже просто, тому що наші нормативні документи кажуть про те, що нам рекомендують 5 годин математики вивчення на тиждень. До речі, за 5 годину ми довго боролися, і я, зокрема, і в принципі це така часткова перемога. Але може бути 4 години, може бути 6 максимально. Так от, шановні друзі, якщо в одній школі 4 години, а в іншій 6, це може бути одна і та сама програма? В принципі. Мабуть, що ні. Це можуть бути одні і ті самі дидактичні складові. І для 4 годин, і для 6 годин. Ну це ж нонсенс. 6-1,5 рази більше, ніж 4. Такого бути не може. Тому ми даємо додаткові теми в розрахунку на що? Якщо у колег 4 години, не дай Боже, математики, то, звичайно, ці додаткові теми, ну, навряд чи вчитель буде брати, правда? Якщо вчителя 5 годин, він може зайві години, ну, називаємо їх зайві в лапках, використати на поглиблення того, що учні знають, а може використати на додаткові теми частково. А і в той самий час, якщо вчителя 6 годин, ну, мабуть, він багато чого з додаткових тем візьме. Як би я не любив комбінаторику і ймовірності задачі, вони в нас в додаткових темах. Чому? Тому що ці теми будуть за моєю модельною навчальною програмою, якщо її приймуть, сподіваюся, 7-9 класу, вони будуть в 9 класі. І в сучасній програмі 17-го року, в крайній програмі, вона теж в 9 класі. Ми там їх, ну, класно вивчимо. Давайте повернемося до того, що в нас є дві частини. Ми з видавництвом «Генеза» організували сторінку. На цій сторінці дуже багато матеріалів. Трішечки пізніше, я розумію проблеми Zoom, я, чесно кажучи, не дуже люблю Zoom, там важко переключати вікно. Я покажу свою презентацію, потім покажу вікно «Генеза», покажу, що ми там надаємо. Значить, зокрема, на цій сторіночці ми перераховуємо, як нам здається, 10 переваг нашого підручника. Перше, матеріал підручника відповідає авторській модельній навчальній програмі, звичайно, яку складено з урахуванням пропозицій вчителів середньої школи. В минулому році навчальному ми проводили дуже-дуже-дуже багато вебінарів з поясненням нашої модельної програми, що, чому, як переставлена, як вона взялася. Я дуже коротко скажу, що я з 95-го року читаю лекції вчителям, семінари, ми обговорюємо проблеми програм, це нормальні зустрічі, це, ну, були до карантину.
Почався карантин, ми проводимо вебінари, ми обговорюємо. І багато пропозицій від вчителів, що, як перенести, години і так далі. Друге, теоретичний матеріал подано модулями з використанням опорних сигналів, схем та яскравих малюнків. Я пізніше це підтверджу слайдами. Підручник оновлений на 40-50% у порівнянні з попереднім нашим крайнім підручником 6 класу 19-го року. Ми могли дуже просто зробити, взяти, розрізати його на дві частини і сказати, ось тепер це да, на ліпочку нуж зробити, що це тепер нушевський підручник. Був істер простий, став істер нуж. І все класно. А ще інтервали такі зробити, щоб більше місця займало. Ми цього не зробили, ми його оновили на 40-50%. Я потім деякі моменти оновлення покажу. Підручник містить велику кількість цікавих, сучасних для дітей життєвих задач, які допомагають учням прищепити любов до математики. П'яте, завдяки великій кількості задач патріотичним змістом формується цілісне сприйняття предмету, продукується національна свідомість. Я хочу сказати, що задачі рубрики «Україна – це ми», «Українознавчі задачі» є в усіх моїх підручниках, починаючи з 1 класу по 11. У мене є вже і підручники, посібники 1 класу, підручники 2-го, 4-го класу. Вони є скрізь ті задачі. І хочу сказати, що в нас були дискусії з вчителями, ви розумієте, коли нам їх давати, в нас там програма, нам важко там. І в нас задачі, які математичні з патріотичним наповненням, я деякі з них покажу потім. Після 24 лютого минулого року вже дискусії немає, їх всі дають. І дають вчителі, свої складають, до речі кажучи. Шостий підручник містить цікаві безкоштовні веб-квести для учнів. Я теж завітаю на сторінку, там, де я, як автор, їх створюю. Перепрошую, це створюють львівські вчителі, це є посилання на видавництві Генеза. А сьомий пункт, безкоштовно додаються онлайн вправи та інтерактивні домашні самостійні роботи, це вже я створюю. Я пишу сценарій, створює мій син. Я завітаємо на цю сторінку, я покажу. Восьмий вчитель отримує КТП на 4, 5 і 6 годин. Це все є на сайті видавництва Генеза КТП. КТП є на моєму особистому сайті. Коли я створюю КТП, то я створюю КТП авторське, але я його створюю відчуттям поваги до тих вчителів, до тих моїх колег, які будуть цим КТП використовувати. Це почуття поваги виражається в тому, що ми надаємо КТП у форматі Word. Не тому, що я не можу натиснути одну кнопочку і перевести це в PDF, я вмію це робити. Але ми надаємо у форматі Word, тому щоб вчитель отримав це КТП і міг його перетворити під свої потреби. Там десь я спланував 3 урока, він хоче 2,5, в кінці 3-го вже давати нову тему, наприклад. Тобто тому воно йде в форматі Word, що вчителям дуже зручно. Дев'яте, до підручника додається збірник самостійних та діагностичних робіт, теж покажу. Десяте, вчителі-пілотники, які працюють за посібником у 6 класі в 22-му, в цьому навчальному році дають високі бали та схвальні відгуки в цьому навчальному посібнику. Нехай це не скромно, але те, що є, те є. Ми їм вдячні, але я їм дуже вдячний не за схвальні відгуки, хоча вони приємні. Я їм дуже вдячний за те, що вони дають пропозиції, рекомендації, зауваження. І ми це враховуємо, безумовно враховуємо, створюємо, робимо так, щоб наші підручники були кращими. Ми намагаємося зробити так, щоб тим було добре. На жаль, хочу зразу вибачитися, в 5 класі в нас досить багато помилок в підручнику, є окремий файл, ми ці помилки виправимо в наступних виданнях. На жаль, про 5 клас – це окрема історія, ми не знали, буде друкуватися, не буде друкуватися. Я вважав, що перші кілька місяців війни в мене були трішки інші пріоритети в житті, і інколи треба було, придумати, як швидко розвантажити 10 тонн гуманітарки з Ізраїлю, така життєва задача, ніж про те, про свої підручники. Це інша історія, не будемо про це. Підручник містить звернення автора до всіх сторін навчального процесу, дітей, вчителів, батьків, це традиційно для моїх підручників. Ви бачите нові піктограми у порівнянні з попередньою каденцією підручників. Ці піктограми ми використовуємо підручнику 5 класу,
А тепер я почну розповідати, куди ж ми витрачаємо ті зайві сторінки, які нам надало Міністерство освіти, за що ми їм дуже вдячні. Перше, підручник починається з повноцінного повторення матеріалу 5 класу. Відповідно до трьох розділів 5 класу. Розділ натуральні числа, дії з ними, геометричні фігури та величини, другий подільниць натуральних чисел, третій дробові числа і дії з ними. Відповідно до цих розділів створено дидактичний матеріал для його повторення, щоб вчитель міг повноцінно це повторити. Це безумовно відображено у КТП. Таких задач, якщо не помиляюсь, біля 90. Закінчується цей блок самостійної роботи, закінчується цей блок діагностувальної роботи. Повноцінне повторення. Три основні розділи підручника – звичайні дроби, відношення і пропорція раціональних чисел та дії з ними, відповідно до нашої модельної навчальної програми. Починаються ці розділи з невеличких шмуц-аркушів, де ми мотивуємо навчальну діяльність учня. Тобто розповідаємо, що ти пригадаєш, ознайомишся, навчишся і так далі. Як я вже й казав, теоретичний матеріал подається модулями з використанням опорних сигналів, схем, малюнків. Матеріал, який вже частково відомий з 5 класу, з початкової школи, йде з піктограмою «Лампочка». А матеріал, який важливий дуже, йде зі знаком оклика, викладення теоретичного матеріалу супроводжується зразками розв'язування задач і вправ, так як в усіх наших підручниках. І, в принципі, за великим рахунком, ми таку схему подання теоретичного матеріалу опробовували в процесі пілотування 5 класу. Тобто, це сумісна творчість автора, редактора 5 класу, пані Оксани Єргіної, можливо, багато хто з київських вчителів її знає, нашої редакторської групи і вчителів-пілотників. Це сумісна робота. Ми прийшли до думки, що сучасні діти саме так мають дивитися на цей матеріал, на новий матеріал, на як ми називаємо теоретичний матеріал. Безумовно, ці вправи поділення за чотирма рівнями складності і та задача підвищеної складності, як є в усіх моїх підручниках, починаючи з 1 класу, є задачі зірочка. На що ми ще витрачаємо місце додатково? Ми витрачаємо на те, що підручник містить вправи для повторення кожного розділу. Теж це повноцінні блоки, це разом близько 400 задач. Тобто, якщо вчителі є 5-6 година, і він вирішує повторити матеріал, наприклад, де найти на додаткові теми, ось вам повноцінний матеріал для повторення. Вправи для повторення кожного розділу є в моїх підручниках 7 класу по 11, за винятком того, де не вистачило місця. Не вистачило місця алгебра профільний рівень, 10 клас. До речі, вибори 10 класів у нас починаються 15 квітня. Обирайте, будь ласка, і наші підручники 10 класів. Там не вистачило, ми з видавництвом «Генеза» безкоштовно ці вправи викладаємо на сайті. А там, де місце є, в усіх решти підручниках, у нас є вправи для повторення розділів. Там мета педагогічна, яку я вам навів. Ось така педагогічна мета. І вони тепер є у 6 класі. І коли нам Бог дасть і нам дадуть можливість 5 клас переробити на дві частини, ми це зробимо в 5 класі. Також додаткове місце. Ми в підручник включили додаткові теми ймовірність випадкової події «Піраміда». У 5 класі ці додаткові теми в нас викладені на сайті для безкоштовного скачування вчителів. Там в 5 класі ми вийшли на гранично можливу допустиму кількість сторінок. Вже, на жаль, більше сторінок ми не могли туди надати. Задача рубрики «Україна – це ми», як я казав, їх дуже багато, їх стало ще більше. Їх і так було багато в моїх підручниках, стало ще більше. Хочу сказати, що я їх поділив на традиційні. Це традиційні для моїх підручників задачі. Які саме? Розстав порядку зростання чи спадання і прочитаєш якесь слово, пов'язане з Україною. Назву українського міста, або гори Карпати, або українська персоналія, яка, ну, має видатне значення для України. Це традиційні задачі. Їх досить багато і так було. І плюс задача, коли ми обчислюємо значення якогось виразу, числа замінюємо буквами і щось читаємо. Це традиційні задачі.
І для принципі складання таких принципово нових задач я почав у підручнику 4 класу, як це можливо не дивно є, але там був такий певний творчий прорив, можна сказати. Значить, якщо ми даємо задачі, пов'язані з географією нашої країни, то це ну реальні відстані між містами, реальні. Тобто від Дніпра до ну вони звичайно приблизні, це зрозуміло, але вони реальні. Від Дніпра до Луцька, від Вінниці до Житомира це реальні міста. Наприклад, задача 538. Що це за завдання? Це завдання, коли ми маємо розв'язати два рівняння, і значення виразу x плюс y плюс 30 дасть нам рік заснування Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Задача знайди значення виразів, і ти дізнаєшся визначну дату у історії міста Києва або в історії міста Коростеня Житомирської області, невеличке містечко. Так ось, я далекий від думки, що дитина буде настільки ерудована, що знайде значення виразу і скаже, о, це рік заснування міста Коростеня або рік заснування міста Києва. Звичайно, ні. Дитина полізе в інтернет і дізнається щось про Україну. Дитина дізнається, що навіть таке містечко невелике Коростень має дуже древню історію, тим паче Київ. І це дуже корисно. І ми з'єднуємо в задачах українські міста і, наприклад, міста Європи. Відстань до Бухареста така-то, до Варшави така-то. Образи відрізком ці відстані у такому-то масштабі. Потім, наприклад, я дуже сподіваюся, що задача буде актуальна 1 вересня цього року, а дуже хочеться, щоб раніше. Відстань від Вінниці до Сімферополя 840 кілометрів, на карті 16,8 сантиметрів. Знайти масштаб. Такі патріотичні задачі вчителями, вони не просто добре сприймаються. Вчителі за такими самими ну, шаблонами, да, грубо кажучи, створюють свої задачі. Так я для цього і створюю задачі, щоб ви могли створити подібні. Я не хочу показати якусь свою унікальність. Ось вам шаблон, і ви можете створити свою. Дізнали якийсь цікавий факт. Да? От давайте дивитися. Обчисли значення виразу такого-то при такому-то значенні бук, то дізнаєшся, довжини найдовшої печери України, має назву оптимістична, знаходиться на Поділлі. Або дізнаєшся рік першого виконання досвітньо відомого твору «Щедрик» нашого славетного українського композитора Миколи Леонтовича. Або обчисли значення виразу, дізнаєшся глибину найглибшої у світі станції метро «Арсенальна» в нашій столиці. У кінці кожного завершеного змістового блоку є домашня самостійна робота. Її можна взяти в підручник, а можна взяти за QR-кодом. І це теж нове, що ми додали в підручник. Чому? Тому що в підручнику 5 класу ми не змогли ці самостійні роботи розмістити, нам не вистачило місця. Там тільки QR-код і все. А тут ми можемо дати і в тому числі і, скажімо так, паперовий варіант. Крім того, біля досить великої кількості задач, ми бачимо, ми побачимо, поки не бачимо, бо йде наповнення. Те, що ми представили на сайті ІМЗО, це місячної давнини верстка книги. А зараз іде наповнення цими задачами. І будуть QR-коди, вже та версія, яка буде друкуватися, я сподіваюся, там буде набагато більше QR. QR-коди біля задач, і я покажу потім, де їх взяти. Ми додали дуже багато задач рубрики «Життєва задача». Я дуже радий, що інші автори вже теж беруть життєві задачі. Наші життєві задачі є в усіх підручниках 5 класу по 11. І зараз ми з видавництвом «Генеза» працюємо над підручниками першого підручниками, посібниками 1-4 класу. І навіть в першому класі, от ми пройшли конкурс, буквально він закінчився на тому тижні, і навіть посібнику першого класу, в зошиті посібнику, в нас є життєві задачі. Хоча там діточки ще дуже мало знають, зрозуміло. Ну, давайте, наприклад, на тема пряма пропорційна. Життєва задача про фарбування підлоги, про лакування паркету. Життєва задача про засіяти газонною травою певну площу, певної ділянки. Актуальна задача, актуальна. Чому актуальна? Ну, нам треба буде поновлювати і нашу природу, і нашу архітектуру, багато чого по ньому. 19 параграф поділ числа в даному відношенні. Три людини заснували фірму.
кінці року хочуть поділити прибуток пропорційно своїм внескам. Життєва задача. Дай Боже, щоб була життєва, щоб був. Ми надаємо посібник самостійно та діагностичні роботи. 10 самостійних, 20 самостійних, 10 тематичних діагностичних робіт, 2 контрольні роботи, відповідно, за перший, другий семестр, контрольна робота за навчальний. Для зручності даємо S – індексацію для самостійних, DR – для діагностувальних робіт. В принципі, я не буду довго про них розказувати, тому що більше вчителів користуються тим, що ми з Генезою створили за 10-12 років. І просто хочу одне сказати, що вона створена так само, як книга 5 класу, по-перше. По-друге, ми коли працювали з вчителями-пілотниками 5 класу в минулому навчальному році, ми їх спитали, шановні друзі, шановні колеги, як ви хочете мати книгу для діагностичних робіт самостійно? Або у форматі зошита, куди дитина вписує розв'язки, так як в нас Генези от зараз є. Тобто за старою українською школою у нас такі зошити А4 формату, як кажучи. Чи ви хочете як збірник задач? Все-таки вчителі сказали, що ми хочемо як збірник задач. Тому ми з Генезою так і створили. Значить, хочу зауважити наступне, що в нас є ось така, ну, скажімо так, маленька авторська пропозиція, як заповнювати характеристики результатів навчальної діяльності. Я дуже з великою повагою відношуся до вчителів, які користуються нашими роботами. І, ну, підберу культурне слово, спрямовувати вчителів на те, що одну діагностичну роботу на один клас 30 учнів вони повинні обробляти 10, 12, 15, 20 годин власного часу, я не можу. Тому ми дуже довго думали, яким чином допомогти вчителю з визначенням цих характеристик результатів навчальної діяльності, щоб це займало, ну, відносно небагато часу. Розглянемо, як це оцінювати. На думку автора, проблем з оцінюванням, як учень вміє розв'язувати математичні задачі, не повинно бути, тому що ми розв'язуємо математичні задачі, ну, на кожну. От для того, щоб вчителю було легше визначитися з оцінюванням уміння, опрацьовувати проблемні ситуації та створювати математичні моделі, автор у кожній діагностичній роботі виокремив по кілька вправ, їхні номери підкреслення, які мають допомогти оцінити цей результат. Цих завдань автор зарахував текстові задачі, завдання з логічним навантаженням на встановлення закономірності та на встановлення відповідності логічної пари тощо. Остаточний вибір переліку вправ кожної письмової роботи, за якими вчитель оцінюватиме цей результат навчання, залишається за педагогом. Тобто, як це виглядає, давайте я через слайд покажу. Ось ви бачите, DR1, 6, 8, 9 задача підкреслення. Тобто, на кожного учня ми заводимо або електронний якийсь бланк, називаємо це так, або паперовий роздруковуємо, пишемо вгорі Петренко Іван. І, наприклад, в першій роботі в нас 3 таких задачі, другий теж 3. Наприклад, за семестр накопичилося 15 таких задач. Інша справа, що мені б дуже хотілося розуміти, що таке проблемна ситуація в формулюванні авторів документу. Тому що на англійській мові проблем – це будь-яка задача в принципі. І проблемна ситуація – це дуже таке поняття, вона може бути проблемною для одного учня і бути безпроблемною для іншого. Тому, ну, це досить умовне, на мою думку. Наприклад, у нас 15 задач за перший семестр, які відповідають цьому. Вчитель ставить плюсики або плюсики-мінусики проти бланку, в індивідуальному бланку учня. А потім в залежності від того, як прийняла педрада, оцінювати це в балах або оцінювати формулювання, неважно. Важливо, як вчитель для себе вирішить. От, наприклад, в балах буде переводити, наприклад, якщо було таких 15 задач, у нього 9 плюсиків і 2 плюс-мінуси. Ну, наприклад, решта мінуси. Вчитель для себе знайде таку конструкцію. Це залишається, безумовно, в рамках академічної свободи. Таку характеристику, як критично оцінює результати
розв'язання проблемних ситуацій. Автор пропонує оцінюватися після виконання кожної письмової роботи на основі рефлексії учнів. Наприклад, після виконання письмової роботи ми пропонуємо ось такий бланк. Чи легким для тебе були завдання? Три варіанти відповіді. Чи впевнений ти в тому, що розв'язав правильно? І, відповідно, на основі рефлексії все ж таки ми можемо сказати, що якщо учень отримав оцінку 6-7, а написав, де все було легко, де я в усьому впевнений, де нема проблем ніяких, значить він не критично оцінює. Тому що оцінити, критично він оцінює чи ні, досить важко. Я звик працювати з різними класами. Найменший клас, з яким я працював, це було 4 учні. Найбільший – більше 30, безумовно. Індивідуально звик працювати, але інколи докопатися до учня, чи критично він оцінює, чи не, досить важко. І коли такий критерій є у вчителів математики, а у інших вчителів немає, то ми розуміємо, що вчителям математики важкувато буде це оцінити. Тому моя задача як автора – щось запропонувати, що допоможе вчителю. Ми намагаємося це зробити. Ми будемо видавати, сподіваюся, книжку вправи, самостійні роботи, тематичні контрольні, бо я зараз діагностувальне називається завдання для експрес-контролю. Тут зовсім інший формат самостійних робіт і зовсім інший формат діагностичних контрольних робіт. Такі книги в нас є з видавництвом Генеза, поки що по старій українській школі, по новій, на превеликий жаль, для 5 класу ми не видали, чисто банально не вистачило коштів, називаємо це так. Простими словами. Автор пропонує інтерактивні тести. Інтерактивні тести вправи. У нас на сайті LearningSubs. Ви заходите на сайт LearningSubs, набираєте Істер69, вам пропонують переключитися на сторінку Олександра Істера, ви кажете так, і куди ви попадете, я трішечки пізніше покажу. У мене буде ще кілька вікон, я сподіваюся, в регламент це такі. Так ось, коли я створював ці, починав створювати, в нас у видавництві Генеза дуже фаховий, шалено фаховий головний редактор Наталя Вікторівна Сергієва. І вона запропонувала мені подивитися на цей сайт, подумати, чи не можу я таке створювати. Ну, в принципі, я зрозумів, що у сайта є перевага, про яку я скажу трішки пізніше. Але є недоліки. Перший недолік. Перший недолік в тому, що ці вправи можливі лише при наявності інтернету. Другий недолік. Другий недолік в тому, що це все-таки ця платформа, вона створена для гуманітарів. Вести дріб 1/4 неможливо. Верхній і нижній індекс неможливо. Тільки так, в принципі. Тому, якщо мені треба дріб 1/4, це робить мій син, він набирає в маттейпі, переводить в картинку, і ця картинка туди заганяється. Це теж шматок роботи, чесно. Ця практика моєї діяльності показує, що 90% творчих людей відносяться на дві категорії. Перша категорія – це люди, які сумніваються практично в усіх своїх діяннях. Я відношуся до такої. Друга категорія – це ті люди, які все, що вони створюють, це шалено потрібно всім, це суперово і так далі. Я відношуся до першої категорії. І коли я починав створювати ці інтерактивні вправи, в мене були великі сумніви, чи воно треба в принципі. Практика критерій істинності. І цей слайд наступний я створював три тижні тому. І ось три тижні тому домашня самостійна робота номер 1, 5 клас, було майже 109 тисяч переглядів. Майже 109 тисяч. Якщо врахувати, що наш підручник 5 класу, для 250 тисяч українців та українок, то 109 тисяч – це 40%. Да? Тому це виявилося потрібно. Тепер я хочу виключити цю презентацію. Я хочу переключитися на оперу, показати видавництво Генеза хочу. Середня та старша школа, заходимо, видавництво Генеза. Шостий клас, заходимо. Знаходимо наш підручник і бачимо все те, що видавництво Генеза пропонує. Ми пропонуємо, по-перше, повні версії першої, другої частини. Вся справа в тому, що ІМЗО
Молодці, вони врахували попередні, ну не те, щоб помилки, хотіли як краще. Тобто розмістили повні версії PDF-ки, підручників, всіх, не тільки наш. Пірати це скачали. І найбільш популярні підручники просто піратським шляхом надрукували і продавалися. Найбільше рейтингових предметів. Українська мова, література, історія, математика. Не лише наш підручник, не лише наш. Тому зараз МЗО наші підручники всі розмістили у форматі перегляду. Скачати неможливо, роздрукувати тим паче. Ми з видавництвом генерації даємо водяні знаки. Водяні знаки вчителю не завадять працювати, от піратам завадять, вони не надрукують. Про календарне планування сказав. Веб-квести створені нашими шановними львівськими колегами. Наталя Черпак, Сергій Панчин. Це шалена, класна штука для учнів, особливо 5-6 класу. Перейдіть, будь ласка, за посиланням на Ютубі, там вони це все розказують. Інтерактивні завдання, перехід на мій сайт, я теж трішки пізніше це покажу. Презентація, яку створює Сергій Панченко, ви бачите декілька презентацій, поки все не хочемо видавати, скажімо так. У нас є окремий розділ для вчителів, котрі бажають перейти у 6 класу на нашу модельну навчальну програму. Ми надаємо адаптоване календарне тематичне планування, щоб ви перейшли на нашу модельну навчальну програму. Чому? Тому що тему розділ «Подільність натуральних чисел» ви не вчили за цією програмою, а ми це вже вивчили в 5-му. І тому вам треба буде це вивчити на початку 6 класу в деякому спрощеному форматі. Зато ви вже вивчили відсотки. І тому тема відсотки ми трішечки вже утиснули. Ще деякі теми трішечки утиснули, повторення трішечки утиснули. Таким чином вчитель буде мати комфортну можливість перейти на нашу модельну навчальну програму, що абсолютно дозволяється, точніше кажучи, не забороняється жодним нормативним документом. Також ми надаємо фрагменти підручників, фрагмент посібника для діагностичних та самостійних робіт для тих колег, які переходять на нашу модельну навчальну програму, ми намагаємося створити для них максимально комфортні умови. Тепер я обіцяв і покажу інтерактивні тести, які мені треба. Я ж кажу, що в цьому шановному зумі, важко інколи переключатися, коли багато хочеш показати. Так, от там є велика, назвемо це так, великі педагогічні можливості. І я показую, намагаюся це показати всім. Раз воно показує оперу, хоче показувати, зараз я поступлю хитро і його надурю. Я від сайту Генеза перейду на свої інтерактивні вправи, а не там, де я їх підготував. Будемо розумнішими. Перейшов. Шановні друзі, перед вами інтерактивні вправи, які створює автор для 1, 3, 4, 5, 6 класу. Для 6 класу, зокрема, всі 10 домашніх самостійних робіт вже на сайті. Вони всі у форматі перегоня. Тобто ми можемо між собою змагатися, можемо змагатися проти комп'ютера. Я там проти комп'ютера буду, скажімо так, це не так цікаво, але це класно для учнів. Що хочу сказати? Хочу починати розказувати дуже швидко про педагогічні можливості. Педагогічна можливість номер один. Це може бути перевіркою знань. Тобто ви даєте 10, якщо ви працюєте в режимі онлайна, або якщо ви працюєте в офлайні, у вас є комп'ютерний клас. Даєте 15-20 хвилин, скільки вважаєте за потрібне. І в самому кінці буде скріншот, скільки учень розв'язав завдань з 12 можливостей. Тому це можлива перевірка. Друга можливість цих тестів – це безумовно тренування. Це тренування, безумовно тренування. Тобто діти вдома можуть тренуватися. Ось моя відповідь правильна, я молодець, там і йде далі. Це домашні самостійні. Крім домашніх самостійних, у нас величезна папочка з вправами. Серед цих вправ є вправи, як такі, які безпосередньо оживши вправи з
підручника. От вони є в підручнику, і вони є тут. Так і вправи оригінальні, яких немає в підручнику. Я візьму ось таку вправу знаходження числа за значенням його відсотка. Це вправа з підручника. І на цій вправі, по-перше, це вправа називається вільна текстова відповідь. Тобто учень вводить відповідь. То давайте я першу введу правильно, а другу введу неправильно. Натискуємо кнопочку зелененьким те, що правильно, червоненьким, що неправильно, щоб, або що взагалі учень не розвив. Є можливість навчання учнів? Є. Є можливість тренуватися? Є. А є, але найголовніша педагогічна можливість цієї платформи, я розкажу головну зараз. Тобто, якби цієї можливості не було, можливо б я за це і не брався. Є така чудова кнопочка, тільки я на рідну мову кажуся. Є така чудова кнопочка «Створити схожу вправу». Ми цю кнопочку натискуємо, бачимо авторський задум, що автор хотів. І тоді наша коліжанка чи колега каже, а я хочу це зробити миттєву перевірку знань на уроці, і мені ваші 8 вправ не треба, ваші 8 прикладів. Ви берете, натискуєте, я не буду цього робити, корзинку, прибираєте 4 зайві вправи, у вас залишається 4. Перевіряйте, будь ласка. А інший наш колега чи коліжанка каже, а я хочу цю вправу дати додому для тренування, і мені ваших 8 прикладів замало. Тоді ми натискуємо додати ще один елемент і додаєте стільки елементів, скільки хочете. Ось такі, ну я дуже коротко, бо я все-таки хочу вкластися в регламент. Ось такі можливості педагогічні. Є платформа. І нарешті останнє. Шановні друзі, я маю велику відповідальність перед Україною. Сьогодні цей четвер, 30 березня, за моїми підручниками, за нашими підручниками, працює, тільки за підручник, працює приблизно 1,5 мільйона українців та українок. Вчиться, працює. Це не привід одягти корону на голову і ходити по моєму рідному місту Вишневому з короною. Це привід мати велику відповідальність. Ця велика відповідальність ще до війни шалено давила в тому плані, що ми втрачаємо математичну. Тобто те, що як ми шалено працюємо онлайн, мужньо працюємо вчителі математики, інших предметів. Але, на превеликий жаль, якість освіти падає. Давайте припустимо, такий самий хороший варіант. До 1 вересня буде велика перемога, бо її частина. Ми прийдемо в школи, побачимо очі дітей, і наш колега чи коліжанка візьме такий найбільш складний, наприклад, 8. Що ми побачимо? Що ми почуємо? Ми побачимо, що ці діти з 13 березня 4 класу не вчилися нормально фактично. Тобто майже 3,5. У мене були ідеї, як я можу трішечки допомогти, тому що я маю велику відповідальність. В принципі, важко воно народжувалося, але народилось так, що я завів свій YouTube-канал. Ну, він веде давно був, він просто так, пасивний, так, названо. На цьому YouTube-каналі є дуже велика кількість роликів і для вчителів, і для учнів. Ну, вони не носили системний характер, названо. Тепер я вирішив створювати відеоуроки. Це шалено важка праця. Один відеоурок, який триває потім, ролик від 15 хвилин до 40, він створюється 6 годин не менше. Ну, це вже зараз 6 годин, коли є певний. Значить, якщо я переключуся з першого разу, то переключуся. Якщо не переключуся, повірите нас. Коротше, є такий, на YouTube заходите, не хоче воно включатися. Значить, на YouTube Олександр Істер, канал називається «Шкільна математика для всіх». Там є окремі плейлісти. І почався плейліст відеоуроки 5 клас, відеоуроки 6. Хочу до 1 вересня за своєю модельною навчальною програмою створити хоча б відеоуроки для першого і другого семестру. Хоча, звичайно, ці уроки безумовно
можуть використовувати і ті вчителі, які працюють за іншими модельними навчальними програмами, і учні також. Ну, наприклад, моєї моделі навчання, моєму підручнику, другий параграф 5 класу порівняння натуральних чисел, а у підручниках інших авторів цей параграф, наприклад, там третій чи п'ятий. Я думаю, що розумний вчитель завжди знайде, що як кому рекомендувати, що і кому як показувати. І це те, що мені прийшло в голову, що я можу зробити просто один. Тому що, ну да, можна прийти в школу, там 30 учнів вчити, чи 2 класи по 30, чи 3 рази. Ну, ось така ідея народилася. Поки вчителі підтримують, єдине, що один колега написав, що не витрачайте свій час, таких уроків вистачає в інтернеті. Колега прав, безумовно. Але уроки на 7-10 хвилин, така маленька халтурка, чесно. Я не хочу нікого критикувати. Але уроки створені заради хайпу просто. Мої уроки створені для того, щоб навчити. Тобто один урок – це дуже короткі, зжаті теоретичні відомості і від 7 до 10 вправ, які я показую, як розв'язувати деякі вправи двома-трьома способами. Шановні друзі, шановні колеги, розумію, що до кінця дослухали небагато, розумію, що ну, є час і вільний. Дуже сподіваюся, що цей запис подивиться все-таки більше колег. Ще раз дуже хочу подякувати організаторам. Будете запрошувати, будемо виступати. Будемо, ну, якщо є в цьому потреба, якщо це корисно вчителям, значить, ми будемо це робити. Ще раз дякую за увагу, дякую колегам. І дякую. Дякую, пане Олександре, дякую за вашу таку чітку, лаконічну і дуже таку розповідь, яка зачепила всі аспекти викладання математики. Я думаю, що хто захоче, приєднається. Ось я взяла телефон і зразу тільки ввела Олександр Істер відеоуроки. Зразу мені вийшли на Ютубі уроки, тобто можна їх подивитись і без покликання, я маю на увазі, тут, який ми могли б дати. Ця зустріч буде викладена на нашому сайті, запис на сайті Центру професійного розвитку. Я думаю, його переглянуть більша кількість ваших колег і тих, хто працює за вашим підручником або ще обирає чи думає працювати за ним. Дякую всім учасникам, дякую спікерам. До нових зустрічей. До побачення. До побачення.